Христа, йому служать всі сили небес, була воля Отцева свята, до життя, щоб і смерті воскрес. Не шукай, не шукай, не шукай, там, де мертві лежать, не шукай. Апостол Павло каже, даремна наша проповідь, даремне все було б, якби не він. Я запрошую всіх проповідників, служителів, то і всіх пастирів, ближче підходьте сюди. Хоч, звичайно, всі, скільки є, не зможуть участвувати в служінні, але хоч гостям деяким, я думаю, що сьогодні буде можливість поучаствувати, але всі ми несемо одну справу, будемо молитися. Так що я прошу всіх, хто є служителі, підходьте сюди, ось ліворуч. Займіть тут місце. Прошу всіх, хто має слово від Господа, кого вживає Господь, стійте насторожі, підходьте сюди ближче, щоб можна було мікрофон дати. Скажіть те, що хоче сказати Господь. Тому що ми сьогодні прийшли тільки для того, щоб прославити ім'я Його, щоб нам сьогодні споживати цей духовний хліб. Хай Господь усіх благословить. Ми ще трошки чекаємо, ще люди під'їжджають, ще пісню дві будемо розпочинати. Мене
Просто друзям кажіть і ворогам. Мир вам, хай з любов'ю щастя та здоров'я, мир, браття, сестри вам. Мир вам, браття, сестри, мир вам. Дуже просто друзям кажіть і ворогам. Мир вам, хай з любов'ю щастя та здоров'я, мир, браття, сестри. Мир вам, нехай вас Бог береже, мир вам, нехай ваш дім стереже, мир вам, зміцняй віру кожний час, мир вам, а ворог лишить хай вас, мир вам, нехай лунає весь час, мир вам, недуги лишать хай вас, мир вам, кінця не буде вашим дням, мир, браття, сестри вам. Мир вам, браття, сестри, мир вам, дуже просто друзям кажіть і ворогам. Мир вам, хай з любов'ю щастя та здоров'я, мир, браття, сестри вам. Просто друзям кажіть і ворогам. Мир вам, хай з любов'ю щастя та здоров'я, мир, браття, сестри вам. Мир, браття, сестри вам. Їх сьогодні мати зустріч з Ісусом. Якщо ви маєте проблеми, а може ви не маєте, ви маєте все, подякуйте сьогодні Богові. Давайте, любі мої, не будемо скупитись на молитву, молитися. Я вчора прочитав одну таку замітку. Христос постійно молився, навіть на хресті, і то він молився, прости їм очі, бо не знають, що роблять. Життя його, це життя було молитви. І всіх мужів віри, життя – це життя молитви. І я хотів би, щоб ми вже перебували в молитовному стані, щоб сьогодні зігрів нас Господь своєю благодаттю, щоб Він воскрес в тих серцях, які ще, може, цього не пережили. І ось, розпочинаючи служіння, хто сидить, я попрошу, підніметесь, разом будемо співати пісню «Він воскрес».
щоб Духа Святого нам дать, воскрес, щоб і ми з ним жили, для Його життя віддали. Воскрес, щоб і зло побідить, надію на все це вложить. Воскрес, щоб вернути нам рай, той славний божественний край. Не страшна смерть, вже біж для нас не страшна. Аминь, кроме неглави дистал мен. И так смотри, народ, чтобы не застало тебя спящим, беспечным, ибо многие его желают, но не увидят дня посещения, потому что сонливость великая, враг разрушает жертвенники. Угасла молитва в народе, народ стал безмолвный. О, если бы ты стал проломи за свою землю, если бы ты стал проломи за своего ближнего, не открыл бы ли я небо для тебя, говорит Господь, ибо я вчера, сегодня, вовеки тот же. Но кто изменил направление народа моего? Кто остановил тебя в шествии, говорит Господь? Посмотри вокруг тебя, земля стонет от беззакония, а ты спокоен, а ты обеспечен. Аминь, кроме неглайду штамен. И так пройду по домам, пройду по селениям, стряхну пастырей от спячки и покажу время мировых часов. Барману с перегламена, куда убегаете, куда ищете новых путей, говорит Господь. Остановитесь, остановитесь на путях ваших, расспросите о дорогах древних, которыми шли отцы ваши под облаком. Аминь. Не рету с перемена алфарегломена, ибо ныне редко-редко слышите милости мои, но я курить к народу, говорит Господь, ибо индармины стол вереграмена, стол мой, он переполнен пищей. Одного ранеку, ще до світанеку, жінки до гробу разом прийшли, разом прийшли, і порожні, так як сказав він, на третій день він смерть переміг, як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя. Подав нам таку надію, хто міг би дати. Третій день він воскрес із мертвих, кайдани смерті він розірвав. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія? Моя.
що скоро прийде забрати нас до осені свої. Осені свої, як річку смерті, ми перейдемо. На березі нас чекає він, як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Євангелія від Марка. І казали між собою, хто відкотить нам каменя від дверей гробу. Жінки йшли дуже рано, і одна була мета в дорозі. Хто відкотить каменя? На їхньому шляху, щоб виконати свою мету і помазати Ісуса, лежав камінь. Сьогодні є багато людей. Для того, щоб звершилася їхня мета, в них лежить камінь. Хто його відкотить? Жінки мало мали сили, але вони мали одну мету – зійти до Ісуса і віддати все, що можуть, помазати тіло Його. Читаю друге місце Слова Божого, яке написано в Євангелії від Іоанна, із 20 розділу такі слова. І питають вони її: «Жінко, чого плачеш?» Вона каже їм: «Бо взято Господа мого, і не знаю, де покладено його». І сказавши це, обернулась назад і побачила Ісуса, який стояв, та й не знала, що це Ісус. Каже Ісус: «Жінко, чого плачеш? Кого шукаєш?» Вона думала, що це садівник, каже йому: «Добродію, якщо ти видиш його, скажи мені, де його поклав? І я візьму його». І заговорив до неї Ісус: «Марія». І обернувшись, вона каже йому: «Раввуні», що значить «учителю». Любий друже, сьогодні ти і я є на цьому місці. Тебе і мене привів сюди Дух Святий. І я дякую Богові, і це не надаремно. Ангел, який явився жінкам, каже: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Де його знайти? Там, де він сказав, він буде чекати вас. Там, де він сказав учням, він там чекає. Сьогодні тебе і мене на цьому місці чекає Син Божий Ісус Христос. Дяка йому. І це не надаремно. Може, сьогодні погода така не дуже добра, може, трошки холодно, але я дякую Богові, що тут зо мною має зустріч Ісус. Алілуя! Але камінь на дорозі,
камінь на серці, і ти сьогодні є на цьому місці, але не відчуваєш повної благодаті Божої, і сила Божа не може діяти в серці твоєму. Марія шукала Ісуса. І це не надаремно. Він для неї був дуже дорогий, бо він звільнив її. Звільнив від цього уза, ярма, від цього гріха, від цих демонічних сил, які не давали їй життя. Вона стала вільною, щасливою і радісною. І ось вона шукає Ісуса. Їй являється ангел і каже: «Жінко, чого плачеш?» Що її ангел? Її треба Ісус. Амінь. Може ти є на цьому місці, може ти відчув дотик благодаті Божої, але я знаю, тобі потрібен Ісус. Скараманаудис. А він є тут. Я бачу його дію Духа Святого. Я бачу пробиті долоні Сина Божого і Ісуса Христа на цьому місці. Алілуя. Але сьогодні Дух Святий нагадав тому собранні. Може ти подобно цим людям, які пливли в кораблі, і на морі піднялась в твоєму житті велика буря. Ті люди викидали кладь з корабля. І це не помогло. Через 3 дні вони своїми руками ще викидали речі. Може те, що касається общого, ти розумієш. Але сьогодні Дух Святий каже тобі і мені в тому собранні: викидай своє лічне, своє я, своє егоїстичне, надмінне, горде, викидай, чуєш? Може твої очі відвернуті в сторону, і ти вже не бачиш Голгофи. Може ти дивишся на щось людське, викидай. А Отче, бо твій корабель терпить бурю, і ти не можеш знайти порятунку. Але каже Павел: мужі, обудріться, бо цієї ночі явився ангел Господній і сказав мені: не бійся, Павел, чуєш? Може не ангел, але сьогодні Дух Святий привів тебе на це місце. Господь має зустріч з тобою. Скараманаудис. А я дивлюся, записки поступають. Там крик душі, там сльози, горе, біда. Просять собі, Господь положив свої пробиті руки. Люди потребують врачування, звільнення, щоб Господь зайшов в їхні доми і сім'ї. Друже мій, твій корабель терпить бурю, викидайте непотрібні речі. Може тобі потрібна ісповідь, може покаяння, може відречення. Сьогодні Ісус тебе чує. Амінь. Алфа, омега, Дух Святий, а він требує чистоти від народа свого. Алілуя. Слава Сину Божому, який є присутній на цьому місці. Любі брати і сестри, Марія шукає Ісуса. Учні прийшли, побачили, повернулися і пішли своєю дорогою. Але Марія не представляє життя без Ісуса. Друже мій, чи ти сьогодні представляєш життя без Ісуса? Вона стояла і плакала. Вона плакала до тих пір, поки до неї не прийшов Ісус. Вона його не пізнала, але коли він заговорив до її душі, коли назвав її ім'я, вона готова була хватитись до ноги його. Друже мій, сьогодні Ісус стукає до твого серця, стукає до твоєї душі. Хвала йому. Ісус, він є тут. Прислухайся, як ніжно він говорить до тебе в тому собранні. Алілуя йому. Ісус, ходячи по землі, направився в одне місце, яке було купальнею. Зайшов туди. Людей, які знаходилися там, очі були повернені до води. Вони чекали, коли буде возмущення води, щоби получити уздоровлення. Але Ісус підходить до одного чоловіка і питає: чи ти хочеш бути здоровим? Так, Господи, хочу я бути здоровим, але я не маю чоловіка, щоби, коли вода возмущається, щоби мене туди заніс, завів, опустив тую воду. Не один рік. Амінь. Скинь я правди.
Ава, отче, бо руки Сина Божого є простягнуті в тому собранні. Алілуя! Ава, отче, бо вже врачування Боже проходить. Амінь! Ти чекав від чоловіка, але Дух Божий діє в собранні. Ава, отче, слави Ісуса! Хвали Його ім'я святе, Він достоїн. Амінь! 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 Сила Бога! Алілуя, Ромаус, Кіберетанія! Друже мій, сьогодні є пробиті долоні Сина Божого. Вони направлені до тебе в тому собранні. Послухай, як ніжно Він торкається до твого серця. Як ніжно Він, як казав Марія, Він називає тебе по імені. Підійди до Нього, відкрий своє серце. Помилість Господня обновилася тут. Може, твій корабель терпить покрушення? Може, твій корабель не може пливти по цій бурі? А вона гайдає його, кидає з одного кінця в другий. А ти думаєш, Господі, що мені робити? Перше всього роби очищення свого серця, очищення своєї душі. Ти вірний Господь Слову Своєму, який буде робити свою роботу. Алілуя! Слава Йому! Я би хотів би разом з вами підняти голос свій до неба і сказати, Господь, хвала Тобі, що Ти воскрес в моєму серці. А Дух Святий каже, а скільки людей, які не хочуть, щоб воскрес Ісус, щоби воскресли їхні вчинки, які не омиті кров'ю, які хочуть, щоб вони були заховані. Друже мій, ти можеш їх заховати на землі, але перед Ісусом не заховаєш. Відкривай своє серце, чуєш? Відкривай свою душу. Сьогодні Дух Святий хоче очистити тебе. Сьогодні Ісус хоче омити тебе, освятити кров'ю своєю. Алілуя! І будемо дякувати Господа за те, що Він воскрес для твого і мого оправдання, за те, що воскресла твоя і моя надія. Алілуя! Будемо молитись до Господа. Амінь! Цього з'явився Божий Син, щоб розрушити справи диявола. Сьогодні прийміть до уваги те, що говорить Дух Святий. Прийміть до уваги те, що говорить Слово Боже. Це є одне й те саме для того, щоб людина мала повне звільнення. Ми дякуємо Богу за те сонце правди, яке сьогодні зійшло над Його народом. І дійсно, ми є в присутності благодаті Його. По вашій вірі буде вам. Я хотів би задати питання, чи ви вірите, що ви підете здоровими з цього місця? Щось дуже слабо. Отак і підете. Я твердо в це вірю. Тому що так написано, Він з'явився для того, щоб понищити справи диявола. Коли прийшов Христос до Марії, до Марфи, вона зустрінула Його і каже, Ісус, учителю, якби ти був тут, не помер би брат мій. Сьогодні, згадайте слова пророка Ісаї, який сказав, чи мене б давно не було на цій землі, ви знаєте, бо я це багато раз свідкував і свідкую. Життя дало мені 24 роки, а Бог продовжив мені, і я ще не збираюся помирати. І я є здоровий в Ісусі, тому що люблю Ісуса і служу Йому. Тому, брати і сестри, сьогодні треба знищити те, що є, буває між нами і між хворобами. І треба мати тверду віру, і треба мати тверду надію. Не думайте, бо слова Христа, вони є праві. Де вас двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. Я чув багато людей, о, якби
Приїхала група Венезер, якби приїхав брат Василь та помолився Кравчук, якби приїхав брат Березюк та помолився, а Ісус? Я не пренебрігаю ніким. Я сам люблю Господа і люблю молитися, але є безвихідні положення. І тому на землю Бог післав Святого Духа, який є там, де двоє чи троє, і напоминає, що між ними є Ісус, і треба мати відвагу для того, щоб понищити справи диявола. Нехай Бог рясно благословить вас і допоможе вам у вашому житті. Я знаю одне, що якби не він уздоровив мою жінку, я б сьогодні був вдовець. Но Бог мій живий, алілуя, слава Йому! І я не перестану це кричати. І тоді, коли бувають труднощі, коли я був в Бритиш Колумбії, і там був маленький хлопчик, 3 дні, температура 41. Батько пастор церкви Петро Черненко, я був покликаний, я прийшов до них, дитина 3 дні не їсть, медицина не допомагає, ніщо. Я кажу, Петро, то раз медицина не допомагає, давай звернемося до нашого головного лікаря. І ми звернулися до Ісуса, взяли оливу, помазали цього хлопчика, але спитали, чи ти віриш, що Ісус тебе уздоровить? А він каже, вірю. Я завидую дитячій вірі. Він через 5 хвилин їв, і через півгодини ми гуляли з ним, а на слідуючий день, куди хвороба ділася. І коли жінка засвідкувала, а там був брат і каже, я 3 дітей таких самих залишив вдома, 3 дні не їдять, температура 41. Церква помолилася, і Бог уздоровив. Батько з матір'ю прийшли додому, а діти хворі, а діти здорові гуляють. Він каже, я не повірив своїм очам. О, галилуя, живий наш Господь. Тому нехай Бог рясно благословить вас. Майте віру Божу. Небо крайновий
Слава Богу! Слава Богу! Будь ласка. Я буду читати одне місце Слова Божого, де записано. Перша книга царів, 11 глава з перших віршиків. І прийшов на Ас амонітянин, і осадил, і Авіс галацький. І сказали всі жителі і Авіса Насу, заключи з нами союз, і ми будемо служити тобі. І сказав їм Наас амонітянин, я заключу з вами союз, но з тим, щоб виколоти у кожного із вас правий глаз і тим положити безчестя на всього Ізраїля. І сказали йому старейшини Іовіса, дай нам сроку 7 днів, щоб послати нам послов во все пределы израильские, и если никто не поможет нам, то мы выйдем к тебе. И пришли послы в Гиосаулову и рассказали слова сии вслух народа, и весь народ поднял вопль и заплакал. И вот пришел Саул позади волов с поля и сказал, что сделалось с народом, что он плачет? И пересказали ему слова жителей Иовиса. И сошел Дух Божий на Саула, когда он услышал слова сии, и сильно воспламенился гнев его. И взял он пару волов и рассек их на части, и послал во все пределы израильские, через тех послов объявляя, что так будет поступлено с волами того, кто не пойдет вслед Саула и Самуила. И напал страх Господень на народ, и выступили все, как один человек. Саул осмотрел их в Езеке, и нашлось сынов Израилевых 300 тысяч, и мужей Иудиных 30 тысяч. И сказали пришедшим послам, так скажите жителям Иовиса Галаадского, завтра будет к вам помощь, когда обогреет сонце. Друзі, дорогі, до цього місця всім нам допоміг Господь. Слава йому! Я не проповідую негативне, а проповідую позитивне. Я не шукаю мінус, а шукаю плюс. Якщо ти, стоячи на цьому місці, кожний відчуєш, що де стоять твої ноги, там є земля свята, то місце це все буде, воно є святим. Я не проповідую сьогодні мертвого Бога, бо Ісус був мертвий, але Він воскрес. І Він живий. Деякі говорять, що ви проповідуєте з Біблії, вона є дуже стара. Я ще ні одної людини не чув, що сказав мені дуже холодно, тому що сонце старе. Сонце старе, але гріє. Біблія стара, але повна сили і гріє. Тому що вона і життя. Слава йому, алілуя йому. Я сьогодні на цьому місці разом з вами, бо це є присутність Божа. І ми говоримо, що то є аварія якась, ексидент, що ми приїхали сьогодні в цей святковий день на це місце. Сьогодні немає ніякої помилки, що ти є тут, бо Бог щось приготував. Дивлячись, проїжджаючи деякі міста і села в Україні, я диву даюся, що сталося з церквою. Церква опустила свої руки, церква опустила свою голову. Немає пісень веселощів, немає тих дій Святого Духа, а церква має сказати останнє слово. Від церкви сьогодні залежить, як буде устрій народу нашого в Україні.
про вашу духовну атмосферу, або моральну, або політичну, що діється, є сьогодні в Україні вакуум між керівництвом і владою, знає весь світ. І ми піднімаємо сьогодні весь світ в молитві за Україну. Бо знаємо, що якщо воля закриється проповідь Євангелія, то й цього не будемо мати. Але ми хочемо, щоб продовжилася воля проповіді Слова Божого. І ви сьогодні, тато і мама, молодий і старший, хто є на цьому місці, прийшов, щоб щось знайти. Чому ти їхав таку даль? Чому ти залишив свою сім'ю? Їхав з другої області, ти щось шукав. Ти щось шукала. І в цей святковий день ми знаходимося на цьому місці, щоб щось знайти. Питання, чи ми знайдемо, чи є в нас віра на те, що ми знайдемо. Віра така маленька, тому що віра береться від слова. А в церква немає таких проповідників, щоб сьогодні запалювали. Я сьогодні даю клич до вас, служителі. Клич до вас, проповідники. Невже це слово умалилося? Невже благодать Божа унизилася? Вона залишається бути тою самою. Слово Боже продовжує мати силу. Але сьогодні щось сталося з нами. І я хотів би, щоб цей недільний час, чи святковий час, для нас всіх був дійсно святом. Ісус перемінив атмосферу в церкві. Перемінив ситуацію в Україні. Бо Він той самий не міняється. Я нещодавно був в Ізраїлі уже 6-й раз. Я заходив в те місце, де у гробі був положений Ісус, де Його тіло було намазане, де печатка була камінь був привалений, і печатка була поставлена. І там, виходячи звідти, ми знову розводили руками. І казали, Його немає тут. Його немає між мертвими. І я вам маю гарну звістку з Ізраїля, щоб всім сказати в цей день на цьому місці, Ісуса немає між мертвими, бо Він воскрес. Він живий. Алілуя Йому. Алілуя. Він той самий, що був вчора, сьогодні, повіки. Він на цьому місці через Святого Духа. Слава Йому, алілуя Йому. Що сьогодні робиться в цілому світі? Я думаю, ви користуєтеся інформацією. І ви знаєте, як Дух Святий готує по цілому світі свою церкву. Я минулого місяця був в Африці, коли тисячі людей стояли під дощем проливним. І ніхто не зрушився з місця. Африка – голодний край. Ми заходили в деякі дома. Маленькі діточки вибігали на вулицю, протягували свої ручки і просили, дайте їсти. Ми давали їм булочки, ми давали печиво, ми давали цукерки, ми давали одежу. Вони за нами бігли шнурочком, тому що голод в країні. Там немає ліжка, там немає доброї м'якої постелі, там немає душу, де помитися або ванни, там немає доброї споживи. Багато людей вмирають від голоду. Але була євангелізація. На одній євангелізації було 1 600 000 людей в один вечір. Якщо глянете отам ззаді, де око ваше може глянути, настільки стояли люди, 1 600 000 людей. І тоді, коли бідність в країні, тоді, коли нужда в країні, люди шукають Бога. Люди почали молитися. Ви можете собі уявити, коли сказали в ім'я Ісуса, закрийте ваші очі. В ім'я Ісуса відкрийте ваші уста. В ім'я Ісуса скажіть алілуя. І ще раз алілуя. І ще раз алілуя. Деякі сьогодні не можуть сказати алілуя, тому що воно зв'язане. Воно закрито за 10 замками. Алілуя нема в хаті від тата. Алілуя не чули діти від мами. Алілуя не чули батьки від дітей. Алілуя зав'язане і заховане. Алілуя це є перемога. А сьогодні алілуя дуже мало на цій площі. Коли 1,5 мільйона людей, я крикнула алілуя перед Богом. Уже не можна було зупинити того натовпу. Як піднялася молитва, вона йшла 5 хвилин, 10 хвилин, 20 хвилин, 30 хвилин. Там приїхали гості з Англії, з Італії, Японії,
Америки, Канади, коли вони побачили, як африканський народ продовж години, півтори години не обмовкав молитися. Вони падали на землю, заливалися сльозами. Вони казали, ми віруючи 40 років, ми ніколи такого не бачили. Тому що за 5 секунд понад 100 тисяч людей були хрещені духом. Зліва біля мене стояла група людей, молодих хлопців і дівчат. Їх було більше 200, вони були глухонімі, тому що жінка від завіруваціями рук і зигзагами різними їм перекладала, про що говорили євангелисти. І тоді, коли сила Божа спала на них, я бачу, один зривається з місця, біжить до платформи. Питаємося його, що сталося. Він каже, я хочу мікрофона. Що сталося? Я ніколи не говорив, я нічого не чув. Я получив у уста, я починаю слухати. І слідом за ним другий, слідом за ним третім. Я бачу на костелях, іде один чоловік, кидає костелі. Жінка сидить на коляскі інвалідній, вона скакує з коляски. Другі почали вставати, кості почали хрустіти. Маленький хлопчик 7 рочків бігає, кричить, мамо, я хочу почути твій голос. Я тебе знаю по голосу, я тебе ніколи не бачив, бо від народження хлопчик був сліпим, але зійшла сила Божа, і він получив очі. І сила Божа спустилася на африканський народ. Я бачив десятками, сотнями, як виходили люди, свідкували, що зробила Божа благодать. І сила Святого Духа серед бідного африканського континенту, коли є жажда до Слова Божа, жажда до благодаті Божої, жажда до сили Божої, і Бог по вірі народу дав їм. Я стояв на платформі, плакав, а Дух Святий мені казав, не плач, бо приходить той день, що я в Україні запалю мій вогонь Святого Духа, і з України пошлю моїх євангелистів по цілому світу, проповідували в силі і в святих знаменах Божих. Віра! Кербататаляндес! Алілуя! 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 Нехай би той Дух Святий, що там в Африці, пішов би сьогодні по цій площі, і сила Божа захватила народ Божий! Ава Отче! Кербелегеудес! Він там ззаді хоче тебе уздоровити! Він там ззаді хоче тебе торкнутися! Бо він не міняється! Він той самий! Алілуя! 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 Я пам'ятаю тяжкі часи. Пам'ятаю, коли церква була в підпіллі, коли Дух Святий казав, прийде час волі. І потім я відкрию двері Китаю. Після Китаю побув пробудження, піде в мусульманському краю. Після мусульманського краю захватить бувший Радянський Союз в великій силі. І потім піде по Америці. І він підійде, воно буде йти дуже швидко, це пробудження. На слідуючий місяць я маю летіти в Китай. Найвелику евангелізацію, де має бути понад 50 тисяч людей. Китай відкрився для проповіді Євангелія. Корея відкрилася. Недавно була евангелізація 20 тисяч людей серед мусульман. Мусульмани приймають спасіння. І в минулому місяці я серед мусульман проповідував Слово Боже. Сьогодні Господь проходить по цілому світі. І в Америці Бог дав президента Буша, який кожного ранку в адміністрації своїй 450 офісних працівників півгодини щоранку моляться. Моляться. Працюють над тим, щоб повернути Біблію в школу, яку забрали 20 років тому назад. Бог починає по Америці двигати пробудження. Піднімається церква за церквою. Організовуються нові церкви. Мусульманський світ пробуджується. Китай відкрився. В Україні, в бившому Радянському Союзі, за 10 років 18 тисяч нових церков організовано. Про що це говорить? Ми готуємося до великої жатви і до воскресіння, до зустрічі з Ісусом. Алілуя! Алілуя! І мені дерзновіння говорити сьогодні, бо ми проповідуємо живого Христа, а він на цьому місці, через Святого Духа. Довірся йому, віра. Але, Отче, це він проходить між рядами народу. Це він торкається твоє серце. Він хоче захватити тебе повністю. Хтось хоче молитися і дякувати його. Хтось каже, мене нуждає хвороба. Хтось каже, я в провинах.
хто б ти не був, проси зараз у Господа, проси у Святого Духа, і така хвиля, хвиля за хвилею пройде між станом народу ще і ще, бо Бог життя дає. Алілуя! Алілуя! Ава очі! Кербеле Геудес! Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Слава Йому! Ми давно мали один крусей, то була євангелізація, таку молодіжну. Гарна була євангелізація. Це було в Сіракюз, штаті Нью-Йорк. Серед нашого славянського народу. Понад 1500 нашої молоді, ваших синів і дочок, рванулися вперед. Вони впали на коліна, а хто стояв стоя. Вони почали молитися дуже довго. Адміністрація того приміщення міського приходила до нас не один раз і просила: закінчіть уже, час ваш вибіг. Як можна було закінчити, коли 1.5 години молитва? Ми кричимо амінь, аймен, амінь, аймен, амінь, аймен. Ніхто на нас не реагує. Коли десятками, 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 а можливо сотнями, Бог уздоровлював і хрестив Святим Духом. Підходить до мене один чоловік і каже: Славі, Славі, я сьогодні самий щасливий чоловік на землі. Від радості аж підскакує. Питаюся, що сталося з вами? Каже: Славік, не було собрання, когда би я не об'являв би просить церкву молиться за мою жену. Ти можеш собі представити, я віруючий, а вона не знає Господа. У нас 5 дітей, ти знаєш, який ад в моєму домі. Я говорю: ну що случилося, брате? Молитва йде, шум молитви. А він мені кричить на ухо: ну що ж случилось з тобою? Говорить: ідем за мною, я покажу тебе. Я, говорить, звал мою жену: дорогая моя, поедем, будет большая евангелизация. Ти собі їжджай на свою евангелізацію, а мене не зови. Я не хочу з тобою їхати. Надоела мені твоя беседа о твоєму Господі. Ранок. Я у машині разом з моїми дітьми. Ми собі стали на коліна, помолилися. А вона була в своїй кімнаті, не вставала. Нам так стало жаль. Ми знали, що на евангелізації буде дуже добре. Ми поплакали тихенько перед небом, а вона залишилася в своїй кімнаті, в своїй спальні відпочивати. Ми вже сиділи в авто, щоб їхати, аж бачимо, відкриваються двері, і вона біжить в халаті. І говорить: подожди, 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 я теж, я поміняла свої мисли, я поїду з вами. Ми чекали її. Вона умилася, оділася і приїхала на зібрання. І я питаюся його: що сталося з вашою жінкою? А от, говорить, от вона стоїть впереді. Вона вийшла на покаяння. Я підходжу ближче. Симпатична молода жіночка в кульчиках. Вся така красива, тому що чорна фарба побігла, голуба фарба побігла, червона фарба побігла. З її очей потоки сліз. Я так близько підійшов до неї, прислухався під час молитви. Бачу, через її уста лється мелодія на іншій мові. За 5 хвилин операція Божого Духа була завершена. Простив, омив кров'ю і хрестив Святим Духом. Хто це може робити? А? Хто? Я бачу багато знатих людей. Я бачу багато багатих людей. Я сидів з ними разом обідав, ті, які мають мільярди доларів. Але я вам скажу, сьогодні міністри і президенти, можливо, не мають те, що ви маєте. Бо ангелам не дав те, що тобі дав. Ангели бачать лиця царя над царями, але ангели Бог умолив і не дав те, що тобі дав. Бо тобі дав дар Святого Духа, назвав сином і дочкою, приготував на небі місце на престолі. І ти можеш Духом Святим молитися напряму до царя над царями. Алілуя! Ось що тобі дав Бог. Ти ціниш цим, що він тобі дав, га? Ава, Отче, якщо ціниш, дай йому волю зараз. Відкрий свої уста, і він буде наповнювати. Він уже з ковшином проходить, щоб наливати оливу. Він
приготував лічебницю, щоб приходити і милувати, і оздоровлювати. А довірся йому, Віра. Ава, отче, я буду тут пізніше проповідувати. Зараз хочеться молитися, правда? Давайте ми підготуємо почву, ми спашимо почву, щоб зійшла Божа благодать, сила Святого Духа. Багато церков залишилося без благодаті, багато молоді залишилося без благодаті, багато служителів залишилося без благодаті. Де благодать, там життя, де благодать, там чоловік з жінкою примирається, там діти каються перед батьками, де благодать, там іде єднання молоді 60-х і молоді 2000-х років. Де є благодать Святого Духа, віра, віра. Чи хто хотів би зараз, щоб Дух Святий щось зробив з вами? Підніміть свої руки, якщо є такі. Підніміть. Як руки Моїсея були до гори підняти, перемога була за Ізраїлем. Карбататаляндес. Нехай сила Божа, сила Святого Духа повіє на стану народом Божого. Нехай пройде благодать Божа. Благодать на благодать, сила на силу, віра на віру. Арбататаляндес. Ти бачиш жажду, Господь. Жажда, жажда, жажда! Дай твою відповідь, і за ним обчий за слов! Кер береге удена фарандес! Алілуя! Алілуя! Затронь, Господь, ззаді стоящого чоловіка або жінку! Затронь молоде покоління! Затронь старшого і молодого на цьому місці! Нехай зійде твій щелоч очищаючий, кров омивающа! Дай твою свободу, віра! Кер береге удена! Попробуйте, як африканці стояли перед проливним дощом. Півгодини, година молитви, і сила Святого Духа, слава Божа, спустилася на африканський народ. Кербелеке, от вона віра. Віра, віра. Віра. Я вірю живому Богу. Він воскрес, він тут. Карбататаляндес, алілуя, амінь. Алілуя, амінь, алілуя, амінь, алілуя, амінь, слава, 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 слава. О, Дух Святий, карберегеудена, карбататаляндес, алілуя, алілуя, слава, слава, слава. Чекаємо, чекаємо від Господа, відкриваємо свої уста, відкриваємо свої бажання, ти давно вже молився. Ти забув ту кімнату, в якій ти стояв на колінах. Ти забув ту одежу пастуха Давіда. Бери сьогодні те, що колись Бог тобі давав. Обновлюй заповісним. Бери арфу з вербової ветки і співай, душа. Арбататаляндес, карбатаудес. Алілуя. Я вірю Святому Духу, бо він приготував. Приготував це місце і цей день, щоб наповнити тебе, наситити тебе. Алілуя! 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 Карда Кріста Регалегеукена! Карда Паталяндес! Алілуя! Алілуя! Піднімайся, піднімайся на гору! Там, де бореться Яків! Стань біля нього рядом! Поборися до появлення зорі! І скажи, не відпущу тебе, доки мене не благословиш! Буде міняти ім'я твоє, там буде міняти характер твій, там буде міняти життя твоє, буде міняти долю твою, буде міняти судьбу твою. Арбегеудис, піднімайся на гору Якова, там на горі будеш мати щось. Спускайся в долину смиріння, бо там вода, вода, вода. Алілуя, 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 жив Господь Саваоф, краса моя Ізраїлі, алілуя. Алілуя! О, Господи, ти зібрав сьогодні цей народ накормити, напоїти, уздоровити, благословити. Зроби, нехай твоя сила пройде по народу твоєму. Алілуя! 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 Алілуя, слава! Алілуя, слава! Слава! Ми не можемо так довіритися, як африканці довіряються. Бо африканці закривають очі, шукають Спасителя.
Ми відкриваємо очі, шукаємо спасіння від людей. Не буде, тільки від Христа з Назарета. Йому слава, йому алілуя. Дай йому волю, дай йому місце, його шукаєш. Арбеле геутена таталяндис. Ербататале мене геутен. Чарте Христо, алілуя. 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 Можливо, ти ще ніколи не молився. Відкривай свої уста. Знімай свої замочки. Дух Святий буде торкатися з поскважену душі твоєї. Денегес парадене геутена. Парамен. Алілуя. Слава. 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 Господи, нехай зійде Твоя слава на цей народ. Ім'я Твоє, нехай народ хоч на 5 секунд відчує славу Твою. Хоч на 5 секунд відчує дотик Твій. Арпата та талянта та талянаудес. Танта ла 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 хоче переміну в своєму житті, в своїй сім'ї. Ви можете підняти руку? Переміну. Дякую. Наас Амоніцький прийшов і окружив Іаїс Галаадський. Хто хотів би воювати? Жителі Іавіса злякалися і сказали Наасу: ми будемо тобі рабами, ми будемо тобі служити. Заключи з нами союз. Відступися від наших мурів. Не воюй з нами. Наасу сподобалися слова переговорів. І він сказав: добре, я вас послухаюся. Але тільки з однією умовою. Якщо ви всі з міста вийдете, чоловіки і жінки, діти, і будете проходити між нами в рядах ваших. І ми кожному з вас виколимо праве око. Для чого ти це хочеш? З правим оком люди живуть, без правого ока люди живуть. Люди бувають, мають одне око або ліве, або право. Праве. Немає різниці, немає проблеми. Так сталося, немає одного ока. Хто на це зверне увагу? Але тут була умова. Я хочу таким чином положити безчестя на Ізраїля. Знав Наас, на яку струнку нажимати. Знав, яку струнку, якою стрункою бренчати. Знав Наас, що ніякий ізраїльтянин із якимсь дефектом
в його тілі не може бути причислений до стану Ізраїля. Я положу беззаконня таким чином, як я виколю у вас кожного праве око. Злякався Іавіс, дрогнуло серце. Виходьте до Нааса, щоб виколо праве око, положив безчестя на Ізраїля. Не хочемо, тому що автоматично ми відсікаємося від лози. Автоматично ми відпадаємо від общества Ізраїля. Автоматично ми йдемо на списання. Автоматично ми не є в уділі і не користуємося благословіннями, які Бог обіцяв. Автоматично. Але друга сторона. Хто ж нам допоможе? Коли Ізраїль ще не зорганізований. Тільки недавно вилили оливу і благословили Саула. Немає ще гарного війська. Немає воєвод, воєначальників. Немає опиту воєнних дій. Немає тих, хто вийшов вперед. І дали вони такий, або заключили такий контракт, такий договір між ними. Знаєш, давай ми пошлемо по всіх колінах Ізраїля. І 7 днів чекай нашої відповіді. Якщо ніхто не прийде і нам не допоможе, тоді роби з нами, що хочеш. Що може рука твоя робити? Роби. Ми вийдемо до тебе. А якщо прийде допомога, ми тобі скажемо. Нас був дуже переконаний, в собі впевнений, що ніхто їм не допоможе. Він був переконаний, що Ізраїль не прийде на допомогу. Він був переконаний, що нічого не станеться. І євреї не виступлять. Іавіс, заключений і закритий за замками, чекає відповіді. І ось вони послали в кожне коліно Ізраїля. Цей слух дійшов, і ця хвиля прийшла до Саула. Саул посилає в 12 часів 12 колін Ізраїля і каже, ось так буде з волами того, хто не піде вслід Самуїла і Саула. І виступили як один, 300 тисяч і ще й більше. І сказали, завтра прийде допомога. Як тільки сонце зійде, прийде допомога. До чого я веду? Що я хочу сказати? Сьогодні сатана зібрав весь арсенал. Сьогодні Наас Амоніцький зібрав все своє військо, щоб положити безчестя на Ізраїля, безчестя на церкву, безчестя на сім'ю, безчестя на родину. І б'є в кожного. У нього немає холостих. Він стріляє на повал. Він не дивиться, наскільки ти високий, наскільки ти знаменитий, наскільки ти співаєш чи проповідуєш чи вчиш. Він стріляє в кожного. Б'є молодого хлопця, молоду дівчину. В той момент благодать десь рядом. Тягнеться рука і не може ухватитися. Ісус стає в стороні і дивиться на твою реакцію. Ти тонеш в кораблі, кричиш «Допоможи!» А він іде по хвилях. Тільки ти його не бачиш. Ти думаєш, то призрак. Недавно в одній церкві 2 молоді хлопці. Вибачте, що я таке кажу. 2 молоді хлопці. Один член церкви, а другий ще ні. Восстали один на одного. Тато і мама віруючі. Тато і мама моляться Богу. Тато і мама ходять в церкву. Тато і мама вчили добру. Восстав би один син на другого. І вбив один одного. 5 хвилин і лежить 2 бездиханих тіла. Сьогодні сатана хоче позор положити і положить печать свого позору на народ Ізраїля. Як Наас Амоніцький приступив до Авіса Галацького і хоче зробити безчестя. І йому дещо вдається. Приїжджають у деякі міста і села в Україні зараз. Я дивуюся. Бог доволі проповіді Євангелія. В той момент церква опустила руки свої і крила свої. Церква має виходити на вулицю, щоб проповідувати невіруючим. В той час церква сили немає. А сатана наступає, сатана б'є. Я хочу тебе підтримати одним словом, місцем Слова Божого. Пам'ятаєте одне місце про Даниїла? Сказано, що він почав молитися до Бога. І в той момент, як він смирив своє серце і шукав відповіді від Господа, Біблія каже, що в той же самий день до нього був посланий ангел. Болиться Даніїл один день, ангела немає. 2-й, 5-й, 10-й, 20-й, 21 день, а ангел не приходить. Чому?
Ангелу ж легко прийти до Даниїла, знімати зустріч. Але ангел попав при реках, ріках персидських і єфратських, і там боровся з князем персидським. Князь персидський не допускав ангела для того, щоб прийшов до Даниїла. Ви чуєте, що відбувається в духовному світі? Ангел не міг прийти до Даниїла. Аж тоді, коли архангел Міхаїл прийшов на допомогу ангелу і зразився з князем персидським, і відв'язав його, і відпустив його, і допоміг йому приблизитися до Даниїла. Це говорить про те, що ти сьогодні 21 день в боротьбі, 21 день в пості, 21 день б'єш тривогу, а ангел не приходить. Перший день, як ти почав його шукати, він був посланий з неба, але сатана допускає ангела до тебе. Але дяка Господу, що архангел Міхаїл спускається, щоб допомогти ангелу зблизитися з тобою. І щоб розірвати цепи диявола, і це безчестя не положити на тебе, ми будемо в цей день молитися, щоб на нас, Аманіцький, був розгромлений, бо ця перемога прийде від Господа. Ще одна дуже цікава думка. Вони послали, в кожний приділ Ізраїля своїх послів. Прийдіть, допоможіть. Коли почули про це євреї, підняли плач і крик до неба. Ви почули про якогось пастора або диякона, почали сміятися. Ви почули про якогось сусіда, ваш сусід ходив до церкви, з ним щось сталося. Почали сміятися, ось так тобі треба, ось за те і за те. І чого сьогодні через нього тобі нема благословіння, тому що ти устами своїми його усудив. Ізраїль получив інформацію. З нього тобі нема благословіння, тому що ти устами своїми його усудив. Ізраїль получив інформацію. Він підняв голос до неба і почав плакати перед Богом за Іавіз Галаадський. Якби сьогодні ми, почувши біду, побачивши за сусіда нашого, бо він духовно падає, бо він схилив, бо він збочив, бо він неправильно йде, або неправильно говорить, або неправильно діє, і впали на свої коліна, чоловік і жінка, один за одного, за сім'ю, за сусіда, за церкву, сусідню церкву, за сусіда нашого, за село сусіднє, за область нашу, за країну нашу. Я вірю, що допомога прийде, як тільки сонечко зійде. А це сонце зійшло там, на Голгофі, в тому гробі. Воно засвітило на третій день. Його немає тут. Він воскрес. Він живий. Прийде допомога, як сонце зійде. Прийде допомога, брате, сестро. Можливо, сьогодні безщастя положено на твоєму домі. Безщастя на твоїй сім'ї. Безщастя на твоїй молодості. Безщастя на твоїй юності. І він хоче положити безщастя, бо він рядом приступив до тебе. На, Самоніцький, диявол. А на ім'я Ісуса Христа з Назарета. Сатана, іди геть з цього місця. Геть! Ми будемо боротися зараз, як Яків на горі, за перемогу Господа. Вона прийде. Я відчуваю, що збирається Ізраїль. Збирається з усіх 12 колін. І всі виступили як один. Не було, що виступили 90% або 99,9. Всі як один виступили. Ми всі як один зараз виступом перед Господом. В боротьбі, в проломі. Я віру, прийде перемога. Я віру, прийде сонце правди над Україною. І налагодиться знову мир. Ми будемо молитися, бо церква є сіль, церква є хліб. Ми будемо боротися з Господом. Я пам'ятаю, як ми боролися одного разу на Волині. Це була нелегка боротьба. То був комуністичний час. Одна жінка прибігла до нас і каже, поїдемо швиденько до нашого села. У нас там проблема є. Ми не знали, що за сім'я, що за жінка. Ми сідаємо в авто, нас троє братів, ми поїхали до її хати. Знаєте, як ми християни, відкриваємо двері, що кажемо? Слава Богу, бо мир вам. Ми так сказали, нам ніхто не відповів. В кімнаті було більше, як 20, можливо, 28 інтелігентних мужчин і жінок. Вони всі стояли, одіти в гастучках чемно, в гарних сукнях, в чудових костюмах. Вони стояли і дивилися. Ми привіталися, відповіді не було. І ось цей хлопчик тут, уздоровте його. Що робити? Ми стали на свої коліна,
положили руки свої по писанню на хлопчика і почали молитися. Молитва була нелегка. Ми помолилися зараз 10 хвилин, і ми відчули якусь теплоту в душі. А якби помолилися ми 20, а 30. Чим більше молимося, тим більше Бог дає, тим більше хочеться молитися, тим більше душа співає, тим більше ходимо в присутність Божу, присутність Святого Духа. І ми боролися, ми стояли на колінах і молилися. Вони так зложили руки на перехрестя на грудях і дивилися на нас пильно. Ми стояли, і вони стояли. Ми на колінах, вони на ногах. І дивилися, не зводячи очей з нас. Ми одну годину молилися, ми другу годину боролися. Господи, просимо тебе, як Яків на горі, дай твою відповідь, оздоров того хлопчика, покажи свою милість. А 15 кожних хвилин його трусить, кидає все тіло. І знов відпускає приступ. Ми молилися і боролися, а відповіді немає. Перша година, друга година, третя година. Як би хотілося, щоб в той час хтось допоміг нам. Хтось би став рядом з християн. Ніхто не знав, що ми там. І ніхто нам не прийшов на допомогу. А ми стояли, молилися і просили у Господа. І відповіді немає. І ось після трьох годин молитви я почув разом з братами шум. Шум вітру. Слухайте, перше це був шум вітру. І цей вітер наповнив кімнату, де ми були. Після того ми почули шум голосу. Ми зупинилися молитися і встали на свої ноги. Оглянулися взаді. Ми думали, християни, перша така думка, християни, хтось десь почув, що ми молимося, прийшли нам на допомогу. Але нікого не було, і двері не відчинялися. Ми поглянули, комуністи і атеїсти, всі, більше 20 чоловік, стояли на колінах. Їх ніхто туди не запрошував. Їм ніхто не казав, що треба стати на коліна і молитися. Їх ніхто не запрошував, треба віддати своє життя Господу. Абсолютно. Вони тільки стояли і пильно дивилися. Дух Святий за 3 години робив над ними роботу. Коли ми уважно прислухалися, хтось молився українськими мовами, а хтось незрозумілими іншими ангельськими мовами. Бо вітер Святого Духа зійшов в цю кімнату. Коли ми побачили, що вітер Божий війшов туди, ми сповнилися силою Божою вдвічі. Підійшли знову до того хлопчика, положили руки на нього, на основі Біблії сказали в ім'я Ісуса, будь здоровий. 3 хвилини була молитва, не більше. Хлопчик відкриває свої голубенькі оченята, піднімається на ліжку і за довгий-довгий час вперше сказав: «Мамочка». Мамочка, браті і сестри, я сьогодні хотів би, щоб ми пройшли шляхом віри. Перше шляхом боротьби. 3-я година зібрання закінчується. Вони стояли 3 години дивилися. Ти стояв 3 години дивився, 3 години слухав, 3 години молився. А зараз наступає той момент, що вітер від Господа має всіх-всіх захватити в цьому зібранні. Щоб ти вийшов з цього місця обновлений, бо ти підняв руку, я хочу бути іншим! Іншим! На Самоніцький повинен відступитися, і не буде двоє вкупі, так говорить Біблія, тому що Саул прийшов з Самоїлом. Помазаники Божі прийшли. Де ви, помазаники Божі? Дайте голос ззаді! Де ви? Ава Отче! Я не віру в мінорній ноті, я віру в мажорній ноті! Де люди алілуя говорять, де люди перемогу мають від Господа. Ми не віримо в мертвого Бога. Ісус воскрес і живий. Ава Отче. Кербеле Геудена Фарандес. Алілуя. Алілуя. Він тут. Ти чуєш подих Його. Ти чуєш шествіє Його на крилях вітру. Кербеле Геудена Фарандес. Алілуя мій. Алілуя мій. Алілуя мій. Закрий свої очі і шукай Господа, він рядом біля тебе. Нелегко тримати руки на горі, але коли руки підняти, перемога буде за Ізраїлем. Виступили як один, нас відступися, перемога буде за Ізраїлем. Алілуя, мій, фараменаудис, фарандис, алілуя. Алілуя, алілуя, слава. Слава Господу, слава царю над царями, Богу над богами. Він життя наше, Він правда наша. Алілуя! Алілуя! Алілуя!
Алілуя! Я задаю дуже серйозне запитання. У нас немає спектаклів. У нас немає спектаклів. Я хочу задати запитання. Хто хоче зараз пережити велику присутність Божу і силу Божу? Отак публічно, перед народом, відкрито. Хто? Хто? Давайте щось зробимо, ви зараз відчуєте. Бо Бог не обманює. Давайте щось зараз зробимо. Почекайте секунду. Давайте ми всі тако піднімемо руки до неба. Закриємо наші очі і слухайте мене уважно. Слухайте мене уважно. Повторіть за мною всі. Повторіть за мною всі. Господи, голосно. Ісус, я дитя Твоє. Прошу Тебе, прости мене. Прошу Тебе, уста мої, очисти, омий святою кров'ю. Прошу Тебе, руки мої, освяти. Прошу Тебе, від голови до ніг, хочу Тобі належати. Буду Тобі належати. Обіцяю, все, що було до цього часу не так. Вибачаюся, каюся, обіцяю з Твоєю допомогою бути іншим. Ісус, я люблю Тебе. Вибач мене і не мини мене в цей день. Затронь мене. Прошу Тебе і дякую Тебе. Амінь. Ви вірите, що Господь почув вашу молитву? А? А тепер зараз відкрийте ваші очі. Ісуса, хоча 5 секунд слави Божої. Опросили ця Господа, хоча 5 хвилин присутності і благодаті Його. Нехай захватить розплавить серце Твоє і тоді по ваших злини сила Божа, сила Святого Духа, віра. Арба
протоколе романшон татаре белеке удена. Алілуя, слава! Слава, народ, чекай від Господа, чекай від Святого Духа. Оце його робота, його праця, не чоловіка, робота Святого Духа. Алілуя йому, алілуя, алілуя! Відв'язуй, алілуя! Відпускай душу твою на волю! Алілуя, кермене, гемутена, карба, таляндис! Алілуя, слава, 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 слава! Слава, не відпускай його на горі! Коли ти борешся з ним, він питається, як тебе звати! Кажи, мене звати Яків! Він буде міняти ім'я твоє! Він буде прив'язувати твої рани! Тому що він любить своє творіння! Алілуя йому! Слава йому, слава! Слава, слава, слава! Слава йому, слава, слава, слава! Слава! Якщо у твоїй церкві немає живої води, якщо у твоїй церкві немає благодаті, Бог дав тобі це свято сьогодні, збужи! Бери, пий, пий, пий! Балаламаналабачанта таталялялялаудена кеспарабелекер балалаудена фарандис. Алілуя! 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 Для молоді, для старших він дає сьогодні свято. Він дає весільну трапезу. Їж і пий, душа, далека дорога перед тобою. Слава тобі, Ісус! Алілуя тобі, Дух Святий! Glory, Jesus, Lord! We glorify your holy name, mighty God, Lord Jesus, all glory to you. Touch your people, ignite your people, anoint your people. We're asking for your blessing, your power, and your anointing upon us, Lord Jesus Christ, hallelujah. Слава, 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 слава. Давайте будемо його прославляти. Хто як може? Коли на небі ні день, ні ніч не вшукає слава, свят, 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 свят. Достоїн, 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 достоїн. Свят, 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 достоїн. Свят, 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 достоїн, достоїн. Свят, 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 достоїн. Він достойний. Алілуя! Алілуя! Алілуя, він достойний. Слава йому! Слава йому, слава йому, слава! Слава, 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 слава! Слава йому, царю над царями, Богу над богами, Господу господствуючих слава! Слава, слава! Від нашої сім'ї йому слава! Від наших уст йому слава! Від нашого серця йому слава! За хліб щоденний йому слава! За одежу йому слава! За здоров'я йому слава! За роботу йому слава! Слава йому за транспорт! Слава йому за хату! Слава йому за сина й доньку! Слава йому за церкву! Слава за Святого Духа! Слава йому за українські землі наші! Слава йому за все йому слава! Він має на це право! Слава, слава, слава і слава! Алілуя! Алілуя, слава! Слава тобі, Господь! Слава! Правда, добре з Ісусом, ні? Наші українці, вони мають більше освіти. Вони більше навчені в Слові Божому, ніж африканський континент. Але я вам скажу, там така проста віра, дитяча віра в Африці. І в порівнянні з Африкою, ми тільки 5% можемо вхватити те, що вони можуть мати там. Просто. Просто. На перших рядах може з 200 чародіїв і гадателів зайняли перші лавки, щоб тільки помішати євангелізацію. Чародії, гадателі, волфователі, щоб помішати євангелізацію, щоб не було ніякого успіху. Тільки стоїло піднятися на платформу, взяти мікрофон і сказати «Алілуя!» І коли сотні тисяч людей підхватило «Алілуя!», то ти всі чародії почали битися ножі коліно на коліно. Почали тремтіти. І з передніх рядів за 5 хвилин їх нікого не стало. Слава Божа сходить! Ісус переможець! Він переміг ад і смерть! Він навіки вічні царює! Не падай в паніку, не бий тривогу! Вставай! Тебе кличе Ісус!
знімай свою одежу верхню, Бартимей. Будеш бачити. Будеш бачити. Я хотів би задати запитання тим, як євангелист. Я не можу проминути тих, хто ніколи ще не приймав спасіння, хто ніколи не прийняв Господа, хто ніколи не казав: «Господи, я грішник, я грішниця, прости мене, я хочу умитися в крові Ісуса». Я бачив дуже багато людей в світі, приїжджаючи до 50 країн світу, як Господь омиває, омиває Південну Америку. Приїжджаючи в Південній Америці, приїжджаючи мусульманським світом, приїжджаючи Африкою або Америкою чи Європою, я бачу, як Господь омиває своєю кров'ю народи, племена і мови. Омиває президентів, прем'єр-міністрів, омиває високих і низьких. Він омиває свою армію, армію на вічні віки. Бо там буде початок, а кінця не буде. І це не шутка, це правда. Де твоя доля буде? Будеш з Ісусом чи без Ісуса? Сьогодні хочу задати запитання. Чи ти хотів би омитися в крові Ісуса? Просити, щоб Він простив тебе і омив тебе, і дав тобі вічне життя з насолодою. І тут, на землі, прекрасне майбуття. Він вселив твоє серце. Якщо ви є, підніміть свої руки, ми помолимося за вас. Бачу вашу руку, бачу, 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 там бачу, там бачу, передні біля автобуса, бачу, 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 бачу. Декілька десятків. Проходьте всі сюди, хто підняв руку, не бійтеся. Там іде автобус, залишіть автобус, ідіть сюди. Проходьте сюди, швиденько, пробирайтеся, підніміть свої руки, вас пропустять. Проходьте сюди допереду. Ми будемо молитися за вас. А церква молиться, церква молиться. Іде боротьба. Наас Амоніцький приступив до Авіса Галаацького і каже: я хочу без щастя положити на Ізраїля. Я хочу сина твого забрати, я хочу дочку твою забрати, я хочу родину твою забрати. А ми посилаємо сьогодні на допомогу, допомогу до Ісуса, Ісус! Ісус каже: сонце зайде, я допомогу твою дам, прийде! Арбала Белегер Бататаляндес, Кір Белебелічаубна Фарандес, Алілуя! Ще є люди, ще, проходьте, з піднятою рукою, проходьте. Там задніх рядів, проходьте, швиденько. Дайте місце, дайте дорогу. Відступіть тут, відступіть, дайте дорогу, пройти. Проходьте, будь ласка. Проходьте, швиденько, проходьте. Жіночко, туди виходьте. А ми молимося, молоді йдуть. Будь ласка, проходьте, проходьте, проходьте. Тату, мамо, бери свого сина, бери свою доньку, бери свою родину. Бери, допомога прийде, як тільки сонечко зійде, допомога прийде. Бо це сонце Ісус з Назарету, воно засвітить твоє серце, твою сім'ю. Ще проходять люди, проходьте. Проходьте, будь ласка, проходьте. Ще проходьте. Ще проходьте, ще. Ще проходьте, ще. Проходьте, ми молимося. Ми молимося, брати і сестри. Ми відв'язуємо тих людей, які зв'язані сьогодні до цього часу. Не можуть звільнитися. Або отче, коли люди стоять слізами. Я бачу молодих дівчат, які хотіли лишати себе життя, які рішали повіситися. Їм було по 22 роки, молоді, симпатичні дівчата. Але на таких зібраннях їх схватила Божа благодать, їх захватив Дух Святий. Ще хтось є, ще є, немало людей, що є. Швиденько ззаді, піднімайте свої руки, швиденько, проходьте, проходьте швиденько, швиденько, швиденько. Залишайте ваше місце, проходьте допереду. Сьогодні час спасіння. Ще є ззаді люди, ще є. Підніміть свою руку, щоб було видно, що ви проходите. Проходьте сюди швиденько. Там ззаді від автобуса, з вулиці. Залишіть ваше місце. Залишіть вулицю, проходьте сюди допереду. Швиденько. Швиденько, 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 проходьте. Проходьте. Ти стоїш, а твоя мама і тато віруючі. І ніхто не знає, що ти дивишся по комп'ютерну вітернечі. І ніхто не знає, які журнали або фільми дивилися очі твої. І ніхто не знає, яку цигарку ти з наркотиками курив. І ніхто не знає, як ти хлопця або дівчину цілував до шлюбу або поза шлюбом. Ніхто цього не знає. Як ти це робив, рядом стояв Ісус. І Він зараз рядом стоїть біля тебе. І каже: я бачу тебе тобі, я бачу тебе зараз. Я хочу, щоб більше не повторилося такого в твоєму житті. Хочу мити тебе своєю кров'ю, простити тебе, звільнити тебе і дати тобі нове ім'я, нове життя, нову долю. Тільки прийди до мене, бо без мене ти далі будеш блукати.
а зі мною ти будеш нове творіння. Моя дитина, є ще такі чи немає? Є ще, правда? Підніміть ваші руки, швиденько походьте. Швиденько. Діти отступники, возвратитесь, ібо я сочетався з вами. Ти думаєш, у мене тато і мама віруючі? Вони хай до церкви, я буду автоматично приймати водне хрещення. Автоматично не зможеш стати християнином. Ти мусиш впасти на камінь, який Ісус, і розбитися. Або він впаде на тебе і розіб'є тебе. Але встанеш новою людиною. Проходьте, будь ласка, проходьте, проходьте. Проходьте. Проходьте, ще є люди. Брати і сестри, дуже маленька і слабенька молитва за пробудження в Україні. Люди стоять рядом біля вас. Я прошу вас, моліться за них. Бо спасіння – це не є праця євангелиста або пастора. Спасіння – це дар Божий. Це праця Святого Духа. Проходьте ще сюди. Йому все слава належить, це його робота. Це його, проходьте, проходьте. Ще є, проходьте, проходьте. Ще є люди, проходьте сюди, не бійтеся. Не стидайтеся, ми як одна сім'я, одна родина. Вас кличемо до Ісуса. Він чекає на вас. Він любить вас, бо він вмирав за вас. Він життя своє віддав ради вашого спасіння. Ще є такі хлопці, дівчата. Курив цигарки, не можеш звільнитися. Від горілки не можеш звільнитися. Я знаю, багато записок писали. Жінки пишуть, моліться за мого чоловіка, він не може від горілки звільнитися. Моліться, він не може від цигарок звільнитися. Моліться, він не може від чужої жінки звільнитися. І сьогодні нас окружив Іавіс і хоче безщастя положити на наш край український. В ім'я Ісуса заступися! Прийде допомога, як сонце зійде! Алілуя! Алілуя! Продовжуємо молитися, продовжуємо. Прийде допомога, прийде, прийде. Люди приходять, прийде допомога. Сонце зійде і допомога прийде. Сонце правди вже сходить над домом твоєї родини, над твоїм домом. Алілуя. Церква, чи ви чуєте, ангели на небі співають? А? Коли один грішник кається, тут десятки стоять. Ще хтось є, ще хтось, ще. Ще хтось є, молоді чи старші. Там ззаді, проходять, проходьте, проходьте, будь ласка. Швиденько задніх рядів, з вулиці. Не стидайтеся. Ви цей крок мусите зробити. Ідіть до Ісуса, він вас кличе. Проходять ще люди, ще проходять. А ми ще молимося. Дівчина дорогенька, хлопець. Ніхто не бачив, що ти робила, робила або робила. Ніхто цього не знав. І ти сказала в своєму серці, ніхто не бачив, знати не буде. Але сумління твоє непідкупне тобі говорить, не все гаразд. Бачив тебе хтось. Його очі бачать все. З неба він дивився на тебе. Де ти був, де ти була. І він сьогодні хоче вивести тебе на чисте повітря. Ти будеш дихати аромати небесні. Але ти мусиш іти сюди, щоб завтра він тебе не опозорив перед народом. Сьогодні йди до Ісуса. Він тебе омиє в своїй крові. Він простить твої провини. Євангелізація – це є сама велика справа на землі, яку Ісус доручив церкві. Це є праця Божа. Церква молиться, а Ісус працює. Церква молиться, а Дух Святий ходить між рядами. Церква молиться, а Дух Святий відв'язує замочки. Дух Святий ходить, відв'язує цепі. Дух Святий працює, Абба Отче. Рамере Геутина, Карба Таталяндес. О, є ще багато християн, які стоять на цьому місці, яким треба перев'язка. Багато християн, які не могли розірвати ці тенети, розірвати ці цепи. В той час, коли люди приходять, я говорю до вас, пошукайте дуже близько Ісуса, Духа Святого. Проходьте, будь ласка, проходьте, швиденько. Швиденько проходьте, ще люди приходять. Ще хтось є, ще хтось є. Ще хтось є, ще одна хвилинка. Ще хто, ще хтось є, одна хвилинка. Остання хвилинка, хвилинка Божого рятунку. Остання хвилинка, хвилинка спасіння. Хто є ще на цьому місці? Хто ще не спасився, не спасся? Хто є не спасений? Хто ще не встиг? Тобі є шанс спастися зараз. І завтра такий день більше не повториться. Остання хвилина до тебе. А церква молиться. Проходьте ще, проходьте люди. Проходьте, проходьте. Сльозами йди до Ісуса. Дайте дорогу. Ще проходьте, ще. О,
Господи, просто. Нехай прийде твоя увольнення. Нехай прийде твоя хвиля, тепла хвиля по народу. Хвиля Святого Духа. Алілуя, алілуя. Алілуя. Слава, слава, слава Вищому Богу. Слава, слава. Господи, ти бачиш це втомлене біле серце. Ти бачиш душу, яка втомилася і не має спокою в долі своїй, в сім'ї своїй. Просимо тебе в ім'я твоє, розв'яжи ту людину. Визволи цю людину, нехай прийде воля, нехай пісня. Твориться в оселі, в жилище серце й долі. Алілуя! Алілуя! Ава, Отче, проходьте ще, проходьте, любі люди. Проходьте, дайте дорогу, дайте місце, дайте дорогу. Я спішу в небесні края. Ерберегі, Фарандес. Проходьте, проходьте, проходьте. Боже мой, проходьте, швиденько, швиденько. Залишайте ваше місце. Залишайте ваше місце. Ми просимо, йдіть сюди допереду. А церква молиться, церква молиться, церква молиться. Проходьте, проходьте сюди. Проходьте, проходьте. Ще хтось є, ще хтось. Остання людина, можливо, остання. Хто є останній на цьому місці? Хто хотів отримати від Господа милість? Каплі крові його очиститися і звільнитися від провин, від диявола та речів. Зримо Чісус, алілуя. Терра паралауда, дивіча одна парадис. Алілуя, слава, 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 слава тобі, Ісус. Слава, ще хтось, ще хтось, ще хтось, ще хтось, ще хтось. Пробирайтеся, пробирайтеся, пробирайтеся швиденько. Пробирайте, люди, проходьте, проходьте швиденько, хто ще є. Ще, ще, ще є. А ми молимося. Церква молиться, церква кличе до неба. Проходьте, мужчина, проходьте, проходьте сюди, проходьте швиденько ближче. Благодарю тебе, мій душа. І паду груді Ісуса нежна. Ноги обніму, смачу слезом. Все, проходьте, люди, проходьте, проходьте сюди. І без ноги слова не обміняє. Спасенні. Ми ще чекаємо крику. Ми ще чекаємо крику. Слава, слава тобі, Ісус. Алілуя. Проходьте до Господа, ідіть до Ісуса. І розкаже дочь моя родная. Я з тобою, не бойся, будь смілей. Проходьте, проходьте, проходьте. Слава. Укрепляйся, принимай силу. Друг мой, иди с миром. Я с тобой. Я с тобой. Не бойся, будь смелей. Аллилуйя, аллилуйя. Укрепляйся, укрепляйся. Принимай силу, что дана тебе в крови моей. Аллилуйя, аллилуйя. Алілуя! Алілуя! Всі спаслися, брати і сестри, га? Всі спаслися, ні? Всі чи ще хто є? Підніміть руку, хто ще є. Можливо, сьогодні мама плаче, дивлячись, що син пішов з подякою перед Господом. А можливо, плаче, що сина немає тут. А, ба, отче, ще пішли люди.
задати запитання, хто є пастора диякона тут на цьому місці? Підніміть руку, пастора диякона. Я прошу всі служителі, диякона, пастора, євангелисти, залиште ваше місце, прийдіть сюди і станьте рядом. Станьте рядом біля тих, хто прийшов допереду. Положіть руку на них, якщо треба, і помоліться за них рядом. Прийдіть, будь ласка, всі диякони, пастори, проповідники, прийдіть сюди. Прийдіть. Вони стоять сльозами. Сльози лються. Цигарками пахне від деяких. Але зараз будуть пакощі на життя, пакощі благодаті Божої на них, коли священники рядом підійдуть, і церква помолиться. Авва Отче! Араманаудис! Алілуя! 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 Якщо ти ще не спасся, біжи, бігай, бігом! Бігом біжи на це місце, швиденько! Перберегеутене парандис! Прийшли священники Дому Божого. Я прошу, піднімо руки наші, брати і сестри. Помолимося. Нехай Господь благословить. Нехай Господь простить. Я миє святою кров'ю. Молитва за нужди. Підніміть руку, хто вийшов сюди допереду. Хто вийшов допереду, підніміть руку. Дякую, присядь, будь ласка. Десь біля 40 людей вийшло допереду. Хіба Господь не достойний слави? Я вас прошу, де у вас є церква? Знайдіть вашого пастора. Якщо вам треба поговорити з пастором один на один, поговоріть з ним. Пам'ятайте перше, не забувайте молитися кожного дня, декілька разів на день. Друге, читати Біблію. Третє, ходити до церкви. Четверте, якщо треба прийняти водне хрещення, приймайте водне хрещення. І більше не робіть те, що ви робили до цього часу. Нехай Бог допоможе вам жити чистим, святим і богобійним життям. Нехай Бог благословить вас і долю вашу, і сім'ї ваші, і родини ваші. Нехай Бог помилує вас своєю милостю, яка впала на вас сьогодні. Бог достойний слава, брати і сестри, га?
скажемо всі разом: слава Господу! Слава тобі, Ісус! Алілуя тобі! Зараз ще буде молитва, будь ласка. Від гробу, бо володів ними страх і тремтіння, і вони нічого нікому не казали, бо боялись. Цілувала свого синочка, свого чоловіка. Вік, я, каже, бачив п'ятеро діток. Схилились, каже, над своїм татом, прощались, тому що він загинув. Ніхто не міг потішити тих дівчаток, тих хлопчиків. Їх відтягували, хотіли вже засипати в землю тіло того батька. Вони кричали: тату, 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 тату. Сьогодні вам, діточки, потрібний тато. Тобі, тату і мамо, потрібна любов дітей. Любов батьків, нам всім потрібна Божа любов. І Бог свою любов доказав тим, що віддав на смерть свого сина. Скажіть, любі мої, чи може хтось замінити маму? Є багато хороших жінок, які йдуть доглядати сиріт, але мама є одна. Ту маму не може ніхто замінити. Я часто пригадую, колись я побачив, як стояли жінки на роботі і між собою щось говорили, я зупинився. А одна каже, щось розказує, та й та моя знайома свою дитину віддала для своєї знайомої, та виховувала. Але ось одного разу, каже, вона прийшла до своєї рідної дитини, але та дитина не знала, що то не мама, що та тьотя, яка приходить, то рідна мама. І, каже, вони йшли, і ця рідна мама, про яку не знала, не знав той хлопчик, і... Вона каже, слухай, дай я перенесу його через складку, там річечка така була. Вона каже, бери. І вона підхопила на руки, перенесла. І той хлопчик каже, мамо, чому як ти береш, то якось так важко, а як та тьотя, то так легко. Та дитина відчула материнську рідну кров, материнську любов. Любі мої, любові не можна ніде сховати. Любов не є сліпа. Любов ми чуємо. Любов навіть чути, як хтось вам гляне в спину, не так ви відчуваєте. Любов, вона потрібна сьогодні. Божа любов для всіх людей. Слухай пісню. 10 альбомів, це 10 касет з такими піснями, які ви чули. Кожна касета – це інші пісні. І можна буде вам придбати їх, і я скажу, як це по закінченню. Ми сьогодні маємо гостя. Я вам казав, що українці – то цікаві люди. І українці кругом, і в Африці є українці. Хоч чорні, але і між чорними є наші українки. Чуєте? Особливо не так українці, як українки є там. В різних країнах українці. Ми сьогодні маємо українського американця. Чуєте? Українець, який виріс, який народився. Який навіть попрощався з мамою тут. Мама є. Лишила їх, померла. І сьогодні він подорожує кругом по світі і любить Україну. Дуже часто в нас на Україні навідав до 50 країн світу. І сьогодні має слово для нас усіх гостопільчан. Я попрошу всіх вас уваги, хай Господь благословить. І я думаю, всі ви слухаєте радіопередачу щосуботи. Слухаєте чи ні? Вся Україна слухає. Радіопередача. І по телебаченню. Віра, надія, любов. Слухаєте? Показати, хто то такий чи ні? Кого ви слухаєте? Ну вся Україна слухає. О, Радчук, а ти, прошу. Вже мені не треба називати, хто ви. Оце він є, що ви постійно, що суботи слухаєте радіопередачі, і вся Україна по телебаченню зустрічається, і він має сьогодні слово до нас усіх. І прошу уваги, дякую. Я вітаю вас всіх. Слава Богу! І всі вітають, я також привітаю Христос Воскрес. Дуже вибачаюся за мій голос. Українці є дуже щирий народ, але голоса мого не жаліють. Забрали мене голоса. То він не такий, як по радіо. Ну, але ми справимо його, і буде на слідуючу суботу знову гарний голос. Від нашої ведучої радіопередачі. Я її часом називаю «Аведуча Балакуча», тому що вона вчить своїх дітей. І приходиться мені багато подорожувати, вона все вдома. У мене сім'я маленька.
5 хлопчиків і 3 дівчинки, то і зато вона має бути балакуча, бути вдома і говорити до своїх дітей, навчати їх, тому що минулого місяця я був в Африці, а наступного місяця їду в Китай, в Корею, в Японію проповідувати, на Тайвань. І сьогодні ми разом з вами. Я телефонував до групи Авен'єзер десь тиждень назад і питаюся, яка погода в Україні. Кажуть, дуже тепло, 25. Ну, а я живу в Грузії, Джорджія, це Грузія. Там, де сьогодні 28, то й замерз туди, і втікти немає як з цієї платформи, і вітер віє. І мені на думку прийшов один спогад, як ми одного разу летіли до Сибіру, і не можна було куди втікти. І ми летіли, щоб проповідувати. Знаєте, наш народ є дуже цікавий, слов'янський народ, чи українці, чи до білорусів, чи до росіяни. Коли 6 років тому назад приїжджали іноземці до нас, і в той час в магазинах не було нічого, зараз я здивувався. В магазинах все є, тільки грошей не вистачає. А так все є, супермаркети відкрили. Ой-ой-ой, все є в магазинах. Базари повні, не можна пройти, і справа підступнуть тебе, і з лівої сторони підіб'ють тебе, і там зустрічаються, і там знайомі люди, і всі на базарі, і торгують, і продають, і купляють. Ну а іноземці приїжджали і говорять, до вас в магазин зайшли, нічого немає у вас в магазині. Але ми чудо бачили своїми очима, бо як попадаємо до хати, то стіл ломиться. Ми не можемо зрозуміти вашого українського секрету, розкажіть. В магазині нічого немає, а на столі все. Я кажу, зате ми не можемо зрозуміти вашого секрету. Приїдемо до Америки, або до Швеції, або до Фінляндії. У магазинах все є, а на столах тільки бутербродики. Ось вам і різниця слов'янської культури. І я говорю своїм старшим синам, вже старшому 19 рік, знаєш, Вова, Саша, Юра, прошу тебе, якщо будеш брати американку, будеш їсти тільки в Макдональдсі. Гамбургер. Коли будеш мати українку, будеш гарний, смачний борщ куштувати і вареники з сиром. Вони сказали, тату, на слідуючий раз на трійцю приїдемо з тобою в Україну. Добре, кажу, але будете шукати дівчину, то питайтеся трохи, ми вам підскажемо, де є гарні українські дівчата. Ну і ми з нашою групою сіли в літак в Москві і летимо до Сибіру, щоб там проповідувати. Перед тим, як злетіти, я вам скажу один секрет. Мені прийшлося літати на багатьох кампаніях. І скажу один секрет, що коли ми літаємо на радянських аерофлотах, нам треба дуже гаряче молитися. Часто падають. Перед тим, як ми злетіли, я питаюся у стюардеси, а можна помолитися перед тим, як ми взлетимо? Вона так знизала плечима, каже, ну я 20 з лишнім років стюардесою працюю, ніколи ніхто ще не молився тут на літаку. Ну, але я запитаю капітана корабля. Капітан корабля дозволив, і я беру мікрофон і починаю молитися. Господи, ми летимо до Сибіру проповідувати Твоє Слово. Благослови наш політ, переліт, наші взліти і посадки. Благослови стюардес, пілотів і пасажирів, і нашу місіонерську групу. Амінь. І ми взлетіли. Через трошки часу я знову йду до стюардеси, питаюся, чи можна проповідувати на самольоті? Вона каже, знову знизавши плечима, знаєте, я ніколи не чула, щоб хтось на самольоті у нас проповідував. Ну, дозвольте я запитаюся у капітана корабля. Ну і вона зайшла туди всередину в кабінет чи в кабіну, а я тільки за нею двері раз переді мною зачинилися. Не можна попасти до середини. Через декілька хвилин відкриваються двері, і мене запрошують до середини, в кабіну. Я ніколи ще не бачив стільки обладнання, всякої апаратури, комп'ютерів, кнопок, всяких дуплів чи цих тумблерів. І капітан корабля себе представив, хто він є. Я представив себе, я розказав, хто ми є. Він каже, і ви віруючі є? Я говорю, ну да. А куди ви їдете? Ну, в Русібір проповідувати. А Біблія у вас є з собою? Конечно, є. Покажіть. Я показав Біблію, він спочатку відкриває, не спочатку, з кінця, перевернув її вверх ногами.
дивиться, ніколи, каже, ніколи в руках не тримав. Я ніколи не бачив цю книгу. Я ніколи в руках своїх не держав цю книгу. А можна її мати в подарок? Ми подарували йому Біблію. І тоді він починає її показувати. Знаєте, людина з вищою освітою закінчив інститут, університет, налітав багато тисяч на літаку, має гарний опит. І в той момент він починає розказувати, як він працює капітаном корабля, як вони літають, як вони злітають. Ну, для мене було з однієї сторони цікаво дуже знати. І говорить, оце штурвал, щоб підніматися, злітати, оце, щоб посадку робити. Оце по комп'ютеру ми бачимо, над якими містами чисельними ми пролітаємо. А оце яка наша швидкість, а оце траєкторія, а це висота наша. Він розказує, я тако справа наліво дивлюся, туди-сюди, туди-сюди. По цих комп'ютерах, по кнопках, я нічого не розумію по апаратурі. Я євангелист. Я хочу мікрофон і Біблію. Дайте мені проповідувати. А він мені кнопочки, комп'ютери. Через півгодини часу він каже, ну, хорошо, молодой чоловік, ви мене убедили. Вам имеется сейчас возможность проповедовать полчаса на моєму самоліті. Ви не можете собі зрозуміти і мати відчуття мого пережиття, що я відчував усередині, коли він мені дозволив на літаку проповідувати. Я відкриваю двері і швиденько до стюардеси. Можна мікрофон? Пожалуйста. Я взяв мікрофон і говорю так. Внимание, внимание. Я имею разрешение от капитана корабля проповедовать на этом самолете. И если кто-то не хочет слушать мою проповедь, свободен. Куда? 10 тысяч метров. 350 пассажиров на літаку. Я вам скажу, ніхто нікуди не пішов. Всі залишилися на літаку. І коли був заклик до спасіння, десятки рук сльозами підняли свої очі, підняли свої руки. Десятки людей підняли свої руки до неба і говорили, моліться за нас, ми хочемо прийняти спасіння. Я сьогодні на цій площі перед вами. Бог дарує тричі на життя людини зробити зупинку. Тричі. Він стукається вперше. Якщо людина цього не бачить, він стукається вдруге. Якщо людина цього не помічає, він стукається втретє. Хочеш ти чи не хочеш, віруєш ти цьому чи не віруєш, але прийде час. Як життя продовжується, людина помирає, вічність буде. І я сьогодні проповідую не мертву релігію, але живу Євангелію. Деякі говорять, як ви проповідуєте з такої старенької Біблії? Вона так стара вже й давна. 2000 років вона має ще й більше. Але я ніколи не чув, що хтось сказав би, знаєте, мені дуже холодно, тому що сонце старе. Сонце старе, але воно гріє. Біблія давня, але вона має силу. Я бачив тисячі людей, які були змінені через цю книгу. Я бачу молодих хлопців, які накололися наркотиками і ледве переступали своїми ногами. Але коли це слово торкалося їх, вони падали на свої коліна на бетоні і приймали спасіння. Я на днях зайшов в магазин в Рівно, в книжковий магазин. Взяв деяку літературу, яка мене цікавила, питаюся, у вас є Біблії або Євангелії? І ця продавщиця так усміхнулася щиро, каже, так, у нас є духовна література. Я питаюся, а що новий чи старий заповіт? Вона каже, у нас є книга наша, яку колись читали, вивчали і поклонялися наші батьки і прадіди. Я питаюся, що це таке? Я ніколи не чув про це. Вона каже, бо вони поклонялися сонцю, місяцю і дерев'яним богам. Оцю книгу візьміть, вона дасть вам віру і натхнення. Я почав їм там, в тому магазині, проповідувати. Я говорю, заховайте ці книги, тому що ці книги
прийшли і пройшли, і ні одна з них не вціліла, не вціліє. Оця книга вціліла, і ця книга вціліє, тому що вона має життя з надбанням, і вона дає теплоту, і дає життя з благословінням. Цю книгу проповідуємо ми сьогодні по цілому світові, і вам ми звіщаємо тут, на цій площі в Костополі, бо ми віримо цій книзі. Ця книга є натхненне Слово Боже, і ми дякуємо Господа за цю книгу. Придбайте її і читайте її. Мені прийшлося подорожувати по Південній Америці. Я бачу велике пробудження в Аргентині, в Бразилії, в Перу, в Мексиці. На прошлому місяці я був в Африці. Я проповідував на африканському континенті в англійській мові, тому що вони розуміють англійську мову. Як хлинув дощ, люди стояли без зонтиків перед каплями дощу. Тропічний дощ, він весь намочив нас, ми були мокрі. Але ніхто не пішов, тому що люди шукали спасіння, люди шукали рятунку від своїх проблем і гріхів. Я заходив в ці сім'ї африканські, я не можу того забути. Зі мною мої було двоє товаришів, ви знаєте, сльози блищали на їхніх очах і капали по їхніх щоках. Коли ми навідували деякі сім'ї, були в деяких домах, там немає ліжка, там немає доброї посуди. Там немає душу, щоб помитися. В їх одна баня або один душ на весь будинок такий багатоповерховий. Там маленькі діти протягують ручки і просять кусочка хліба. Животики такі опухлі, тому що голод в Африці. Є в країнах, де люди помирають від голоду. Вони за тобою біжать і просять: дайте коржика, дайте пряника, дайте цукерку, дайте хліба. Бідність в Африці. На одній евангелізації було 1 600 000 людей на один вечір. І коли була проповідь Євангелія, то Слово Боже, Слово Євангелія, сила Духа Божого захватила людей, торкнулася людей. І я бачив чудеса Божі. Коли понад 100 000 чи 200 000 людей підняли свої руки, щоб приймати спасіння, я бачив з лівої сторони від мене, була група, велика група молодих, чорних хлопців і дівчат. І одна жінка на руках або руками перекладала, про що говорив проповідник, тому що вони були глухонімими. Коли Божа слава зійшла на це велике поле, де поглянув направо і наліво, і не було видно кінця, слава Божа торкнулася цю групу молодих людей. В той момент ці глухонімі почали отримати уздоровлення. Один за одним почали бігти до платформи, вони хватались за мікрофона і казали: дайте нам сказати і засвідчити, що з нами створив Господь. Тому що Бог відкрив їхні уста. Вони починали слухати, вони починали говорити. Я бачу, як одна жінка з коляски встає. Один маленький хлопчик 7 років почав кричати: мамо, дай мені тебе побачити. Where are you, my mommy? Let me see, let me see. Тому що Бог відкрив очі йому, він був повністю сліпий. Сила Божа зійшла на африканському континенті. Ми проповідуємо Євангелію не мертву, Євангелію живу. Ти діє Господь по цілому світі, бо він скоро прийде, щоб підхопити людей від землі. Слава йому, слава йому. І бачили мої очі багато милості Божої, що робиться Слово Боже. Я буду читати одне місце. І ми трошки зупинимося в наших роздумах. Ось що ми читаємо в об'явленні Івана. Слухайте. Тут написано в 3 голові один такий віршик. Ось, стою біля дверей і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відкриє двері, то я війду до нього. І буду вечеряти з ним, і він зі мною. Скажіть, будь ласка, я ставлю зараз одне запитання для вас і для себе. Той, хто стукає, він стоїть всередині чи стоїть знадвору? Я хочу зараз говорити з вами за 3 моменти цього місця Слова Божого. Ось стою у дверей. Скажіть, хто стоїть у дверей? Якби ви знали,
або я б знав, що хтось стоїть за дверами моїми. Ми б на мене, певно, відкрили, було б то вдень чи було б вночі. Але ми не знаємо. Допустимо, така думка, що хтось стоїть за дверами, і ми собі в хаті закрили на замок, і знаємо, що хтось стоїть на вулиці. Що би ми зробили? Ми б відкрили. Ми, правда, запиталися, якщо в нас є там віконце, но ми б подивилися, хто там, який чужака стоїть біля цих дверей. Але питання, ми не знаємо, хто стоїть. Каже писання, ось стою біля дверей. Правда, якби він тільки стояв би, нічого не робив би, то змало було б з нас спросу. Можливо, він уже давно стоїть біля дверей твого життя, біля дверей твого і твоєї долі, біля дверей твоєї сім'ї, біля дверей твоїх молодих років. Він давно вже стоїть. Це перший момент, це перша позиція. Він стоїть. Другий момент. Стукає. Правда, якби ми знали, що він стоїть, ми б відкрили, але ми не знаємо, ми не відкриваємо. То він не просто стоїть без реакції і без дій. Він стукає. Стук. Стук. І стук. Можна просто стояти. Ти можеш стояти сутки, двоє, 10 і 20. Але якщо ти не стукаєш, то ніхто не буде знати, що хтось стоїть за дверами. Писання каже, ось стою біля дверей і стукаю. Правда, якщо на цей стук ми не звернемо увагу. Можливо, ми не звертаємо увагу, а він стукається. Він не один раз стукався до твоєї долі, до твого серця, через різні ситуації. Він кожної суботи через віру, надію, любов стукається до твоєї оселі. Він сьогодні на цій євангелізації, на цій площі стукається до твого серця. І він каже, Україно, ти чула про мене. Україно, ти знала про мене. Україно, я хочу тебе благословити. Тільки трошки щось сталося в Україні, б'ють тривогу всі. І ми піднімаємо голос молитви за Україну по цілому світі, бо ми знаємо, що робиться в парламенті. Ми знаємо, що робиться в політичному світі. Ми молимося, щоб Бог зберіг Україну. Сьогодні тільки один банк в Англії підготував 10 мільярдів доларів, щоб дати на Україну один тільки банк. Це я знаю. Для того, щоб допомогти Україні. Але чекаю, щоб трошки змінилися закони в Україні і покращиться життя в Україні. Тому що західні інвестори не сьогодні, а завтра поїдуть, приїдуть і допоможуть. І я знаю, що будуть наші люди мати працю, мати гарну зарплату. Нам не вистачає інвестицій, про це весь світ говорить. Але всі чекають, хто може справити ситуацію. Ніякі політичні наші ричаги не можуть нічого зробити, і ми не політиканти. Але ми говоримо людям, люди, якщо ми звернемося до Бога, якщо будемо просити у Нього, то Він оздоровить землю, оздоровить економіку, оздоровить сім'ю. Ми всі кажемо, то Білий Дім винен, то парламент винен, то керівництво винне. Ні, винний я і винна ти. Тому що все починається з сім'ї. Якщо сім'я здорова, то суспільство здорове. Але подивіться, що робиться в сім'ї нашій. Чим займається жінка, що робить чоловік. Сьогодні записка за запискою. Моліться за чоловіка, п'є горілку. Моліться за хлопця, наркотиками займається. Моліться за дівчину, себе продає. Один чоловік приходить і каже, я не можу справитися з собою. Я від голови і до пояса святий, а від пояса й нижче грішний. Як так може бути? І ми сьогодні роздвоєне общество на дві половини. Одна говорить, так треба робити, друга говорить, так треба робити. В той момент ми звертаємо увагу всіх людей. Давайте ми звернемося до того, хто має ключ до благословіння. І хто стоїть і стукає. І каже, жителі міста Костопіль, жителі навколишніх сіл, я стукаю, бо я стою довгі дні біля дверей вашого серця, біля дверей вашого дому. І я чекаю на вас. Відкрийте двері. Він стоїть і стукає. Це друга позиція, друге положення, коли він стукає.
Третє, я прочитав. І говорю. Ви можете уявити, що людина тільки стоїть, стоїть і стукає, стукає і говорить, і каже, це я, моє ім'я Ісус. Я стою біля дверей твоєї оселі, біля дверей твоєї сім'ї, твоєї родини. Я стукаюся до тебе, я прошу тебе відчини, я хочу війти і там вечеряти. І буде добре тобі в житті. Але людина тримає двері зачиненими і не відкриває. Чому? Є причина, чому двері не відчиняються. Я недавно почув одну історію, я хочу вам її розказати. Можливо, ви зрозумієте. Сьогодні моя проповідь не для віруючих, а для тих, хто ще не прийняв спасіння. Слухайте уважно. Цю історію я почув не так давно, і вона якраз відбулася під час Другої світової війни. Тоді радянські війська наступали, німці відступали. І ось радянські війська в Берліні. Молодий хлопець, симпатичний, покохав гарну молоду дівчину і одружився. Її звали Марія. Чи є хто тут з іменем Марія? Гарне ім'я, правда? Марія є. Є наші жінки, дівчата, Марія. Гарне, чудове українське ім'я Марія, біблійне ім'я Марія. Він покохав її. Він весь час признавався їй в любові. Кожний день говорив, Марія, я люблю тебе. 2 місяці вони насолоджувалися один одним. І ось грянула війна на вулицях Берліна. Радянські солдати взяли його в полон. І завезли дуже далеко, аж до Сибіру. І ось там він робив на лісоповалі. Дуже важко було, зимно, 30, 35, 40 морозу. Але серце його горіло, бо він любив Марію. Історія говорить, що він як рубав своєю сокирою, оці дерева звалювали. Він це повторював за кожним змахом сокири. Марія, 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 Марія. Знаєте, як людина любить, вона повторює це ім'я. Чомусь так стається, що в любві молода пара признається перший рік, а потім не хоче говорити, що я люблю тебе. Скажи, хто прожив в шлюбі 10 років, 15 років, чи ви часто признаєтеся в любві один одному? А хто коли кому квіти дарив, не подарував не тільки на 8 березня, або на Новий рік, або на день народження? А щонеділі, хоча одну квіточку. Якщо не в магазині, то десь там рядом, правда, не на клумбі державній. Зірвав квіточку і привіз своїй гарній, добрій Олічці і Марії. Марія, я люблю тебе. Знаєте, деякі люди не признаються в любові, то є негарно. Ми вже в шлюбі 21 рік, і я завжди признаюся в любові до своєї Наташі. І вона мені признається в любові. І ми зустрічаємося, ми цілуємося. І ми прощаємося, ми цілуємося. Діти на нас пильно стежать. Одного разу я дуже спішив і не поцілував свою дружину, а потім мені по мобільному телефону діти дзвонять, тату, тату, щось сталося з вами? А що? А ви, як виходили з дому, не поцілували маму нашу? Бачите, як діти все гарно підмічають. Коли ти любиш свою дружину, ти не дивишся на другу. Якщо ти любиш свого чоловіка, ти не дивишся на іншого, тому що він для тебе і вона для тебе все. Поза шлюбом і до шлюбу немає насолоди. Це є гріх. І в той момент він, працюючи на цьому лісоповалі, все повторив «Марія, Марія, Марія, Марія». Знаєте, так пройшло 3 роки. І ось одного ранку начальник тюрми ставить всіх на лінійку і каже «Зараз я буду читати по списку фамілії людей, кому наша держава дає на звільнення». Якщо ваше ім'я буде в списку, ви є вільні сьогодні їхати додому. Як серце його забилося. Ой, чи ж моє ім'я буде там записане? Я так хочу на волю. Так буде, коли віруючі в один день предстануть перед білим престолом. І коли буде серце калатати, ой, чи буде моє ім'я записано в книзі вічного життя у Ісуса на небесах. І серце буде турбуватися, чи було б воно записано, ой, якби ж так сталося. І він уважно, як і всі, слухає. Перший, другий, десятий, двадцятий, тисячний, всіх прочитали. Його імені в списку не знайшлося.
Який сумнів, розпач напали на нього. Молодий в'язень так любив свою Марію. Тільки декілька місяців прожили разом. І ось він в полоні на далекій, в далекій Сибіри. Як йому хочеться скоріше додому, побачити свою любу дружину. Але його не звільнили і не відпустили. На слідуючий день знову начальник в'язниці ставить їх на лінійку і знову зачитує імена. Перша фамілія, перше ім'я було його. Віволя, ти є вільний, можеш повертатися додому. Яка радість охватила молодого в'язня німця. Я повертаюся додому, я побачу ту свою любиму Марію. Я хочу швидше до Німеччини. І ось рідне місто. І розказує історію, що він якраз іде вулицями, дивиться, а серце так б'ється направо і наліво, дома зруйновані від бомб. Чи ж уціліла моя хата, там за поворотом вона має бути, чи жива моя Марія, а що, як її не буде, те її шукати. І він швиденько побіг за поворотом, дивиться, чим його стоїть ціленький. І ще й світло всередині. Значить, моя жінка кохана жива. Він чим швидше прибіг додому і почав стукатися у двері. Мало того, він не просто стояв і стукав, він кричав: «Марія, це я! Відкрий, я повернувся!» Ось там всередині він почув, як хтось біжить. Це була Марія. Вона підбігла до дверей, відкрила двері, побачила свого чоловіка, і він каже: «Марія, це я повернувся, я твій чоловік!» Марія дивилася на нього 2 секунди. В той момент не сказавши ні слова, вона закрила двері перед його обличчям і закрила або повернула ключом двічі. Він ще стояв. Він не міг зрозуміти, що сталося. Він ще продовжував стукати, стояти біля дверей і кричати: «Марія, Марія, Марія, це я!» Але двері не відкривалися. Двері більше не відчинилися. Ви знаєте чому? Я думаю, ви можете здогадатися. Тому що в кімнаті всередині був інший мужчина. І двері цьому чоловіку не відчинилися. До чого сьогодні я веду свої проповіді? Якщо в домі вашого дому, або в серці вашого, в кімнаті вашого серця живе якийсь інший хазяїн, то двері царю на царями ніколи не відкриються. Сьогодні треба відкрити двері і сказати тому хазяїну, хто панує над вашим серцем: «Іди геть, я не хочу тебе бачити. Що ж вам зробив той хазяїн? Подивіться, сім'ю розвалив. Подивіться, жінку побив, син і донька в тюрмі, п'яниця і наркоман. Скільки той хазяїн сьогодні змордував і змарнував сімей, молодих сердець? Тільки в одному Києві 50 тисяч дітей-сиріт. Ми спускалися у підвали, в тих каналізаціях дивилися, як живуть маленькі діти. Фотографії тата і мами висять на цих бетонних стінах. Вони сплять з вошами, криси там бігають, кусочка хліба просять сироти. Невже Україна так збідніла, що хліба немає? В Закарпатті трагедія. Із Західної України тони зерна і картоплі допомагають, а наші діти сироти в підвалах. Тому що Україна, тато і мама, відвернулися від Бога, і запанував інший хазяїн в серці. Той хазяїн є ворог. Цей той хазяїн не є ворог тіла, але ворог душі в першу чергу, а потім і тіла. Йому ім'я диявол. Що з тебе треба з ним робити? Я пам'ятаю ще одну історію, я чув, дуже цікаво, як один чоловік купив будинок. І там було десь 7 кімнат. Велика хата. І ви знаєте, Ісус одного разу постукався до його дому і каже: «Я хочу в твоєму домі переночувати. Можна?» Скажіть, хто хотів би запросити Ісуса на ніч до себе, щоб він переночував? Якби він зараз був у Костополі. Хто? Підніміть руку. Всі. Ну, будь ласка, підніміть руку. Всі. Ви хотіли б чи ні Ісуса запросити додому, щоб він заночував у вашій хаті? Я знаю вашу гостинність, ви любого можете прийняти до себе додому, а тим більше Ісуса.
А той чоловік каже: знаєш що, Ісусе, у мене дім на два поверхи. На першому поверсі моя сім'я, а на другому поверсі у мене є дві кімнати. Знаєш що, тобі там буде комфортно. Будь ласка, бери, будь ласка, дві кімнати зверху, цілий поверх, це твоє. Добре, Ісусе? А Ісус знизав плечами і каже: я ж прийшов до тебе. Знаєш, ти є хазяїн, ти мене запросив, то я прийшов, а що ти мені даєш, то я буду тим користуватися. Історія так каже. І він поселився на другому поверсі і мав дві кімнати. І ось одного вечора такий сильний стукіт у двері. Він відкриває двері, аж там бачить, диявол стоїть. Каже: ні, я тебе не кликав. Каже: а я знаю, що там є мої річі в тебе. Я мушу зайти. Він хотів закрити двері, а він же ногу встромив. І силою відпихнув його. І зайшов до середини. Потім почав все перевертати, посуду бити, робити цілий шкеребер в тій хаті. А Ісус був зверху. Коли він набагато нашкодив в цих кімнатах, вийшов сатана. Тоді донизу спускається Ісус, і історія каже, він питається цього хазяїна: що сталося? Я чув у тебе тут крики, шум якийсь, щось билося, переверталося. Каже: то диявол прийшов до мене, я його не просив, але він вірвався і зробив, ось що бачить твої очі, ніде сісти, ніде стати. Це було в цей вечір. Тоді каже Ісус до нього: чи ж ти мене не покликав? Каже: ну я не здогадався, я думав, що ти там зайнятий, відпочиваєш на другому поверсі, я думав, сам справлюся. А потім він каже: знаєш що, Ісусе, я тобі порекомендую, що ти з другого поверху спустися, і в мене є тут одна така гостинна, велика кімната. Поселися в цій кімнаті, і не зверху вже, а в цій кімнаті живи. Добре? Добре, сказав Ісус. І поселився в тій великій кімнаті. На слідуючий вечір знову такий великий, сильний стук в двері. Він відкриває двері, там знову диявол. Він хотів закрити, але було пізно. Уже нога була в цій щілинці. Сатана знову вірвався і знову робив те, що вчора. А Ісус з кімнати не виходить. Він старався його вигнати, в нього не було сили і нічого не получалося. І коли він пішов, Ісус знову відкриває двері і питається: хто ж був в тебе? Каже: знову диявол. Чого ж ти мене не покликав? Я знову не здогадався. Тоді цей чоловік каже: знаєш, Ісусе, давай ми з тобою поміняємося ролями. Давай, ти бери всі кімнати в моїй хаті, і ти будеш хазяїном, а я у тебе буду квартирантом. Домовилися? Ісус каже: домовилися. Я буду хазяїн, а ти будеш квартирантом. На слідуючий вечір знову той самий стук у двері. І той чоловік, знаєте, як то по провісці, хотів до дверей, щоб їх відкрити. А Ісус до нього і каже: почекаймо, стань в стороні. Ми ж домовилися, що вже хазяїн я. То значить, і мені треба відкривати, не тобі. Стань в стороні. Ісус відкриває двері, там побачив диявола. І диявол, як побачив Ісуса, він затремтів, поклонився йому і каже: ой, вибачте, пане, я попав не по адресу. Я більше ніколи не прийду до цієї хати. І закрилися спокійненько двері. Цей чоловік почав клонятися Ісусу і казати: спасибі тобі, Ісусе, тепер я зрозумів. Багато мені нашкодив диявол, багато він мене пакості зробив, багато він мені побив, багато він мені сім'ї нашкодив, але я зробив помилку, що я тебе, Ісусе, посилав, бери одну частинку, бери одну кімнату, бери дві кімнати, бери один поверх, бери ту кімнату, але я зрозумів, що тобі треба віддати весь будинок, щоб ти був власником, ти був хазяїном мого дому, моєї оселі і все багатство мого, а я був у тебе квартирантом. І Бог благословив цього чоловіка, каже, історія. Така проста історія, але я думаю, що ви зрозуміли цю історію. Ось стою біля дверей, ось стукаю. Мало того, що стукаю, я говорю, я кличу, я стукаюся до вашого серця, до вашого дому, до вашої оселі. Хто почує мій голос і відкриє мені двері, то я війду до нього, я буду вечеряти з ним, а він зі мною. Я таку трапезу там створю в цій хаті, що повернеться мир і втіха, буде пісня.
буде лунати, про що говорив Василь. Буде чоловік повертатися тверезим додому. Буде жінка признаватися в любові, а не шукати чоловіка на стороні. Будуть діти їхати до мами і казати: «Дорогенька, пробач мене, що ти вже старенька стала, руки тремтять і сивина на скроня. Я забувся про тебе, мамо, я забулася про тебе, мамочко. Пробач мене, тату, пробач мене, мамо». Діти до 10 років кажуть: «Мій тато і мама все розуміють, вони є саме сильніший на нашій вулиці, в нашому селі». 20 років ступни кажуть: «Наші тато з мамою не модерні, вони нічого не розуміють, вони відстали, зараз треба мати рок-музику, зараз треба веселитися, зараз треба мати якийсь фан для життя, тобто насолоду. Тато і мама відстали від життя». Але приходить 30 років, коли син і дочка вже одружені, мають свої сім'ї, мають своїх дітей, потім чухають затилок: «Тато з мамою були праві, вони вчили мені до добру, чому я не слухався, чому я маму не слухалася? Ой, якби я повернув, воскресив мою маму, але мами більше немає, тата більше немає. Тому сьогодні на цій площі голос до вас звучить, голос Божий, бо він стоїть і стукається, і він просить тебе: відкрий своє серце, відкрий своє життя, я хочу війти до тебе, я хочу там мати веселину в твоєму домі, я хочу насолодити твоє життя, тому що я помирав за тебе, я віддав вічне життя, я віддав життя своє, щоб дати тобі вічне життя на небесах. Моє ім'я Ісус Христос, я люблю тебе». Вінчика піднімається, чоловік залишається, тато з мамою і діти піднялися, батьки залишилися. І це буде правда, хочеш ти чи не хочеш, віруєш чи не віруєш, але 100% церква буде підхоплення по голосу труби архангела, і хто мертвий, зміниться і воскреснуть, і будуть підняти на хмари на віки вічні. Сьогодні ми тобі пропонуємо, іди до Ісуса, він любить тебе, він віддав життя своє за тебе. Можливо, ця любов Ісуса так близько до твого серця. Ти... І ось недавно ми знову піднімалися на Голгофу. Я не можу так просто підніматися на цю гору. Я завжди падаю на свої коліна. Там тисячі паломників. Ми падаємо на бетонний пол. Ми ставимо свою руку на те місце, де стояв хрест. Ми поклоняємося йому, царю над царями. Ми прийшли до того камені, на якому молився в Гефсиманському саду Ісус. Каплі поту з каплями крові стікали з його чола, з його лиця. Він боровся за наше спасіння. Ми заходили в той гроб, де він лежав. Але виходячи звідти, ми всім говорили: немає його там серед мертвих, бо він воскрес. Ісус воскрес з мертвих. Алілуя, алілуя, алілуя йому. Сьогодні на цій площі ми запрошуємо вас до Ісуса, до прощення, до каплі його крові, до спасіння. Сину чи донько, можливо, сьогодні ти не можеш справитися зі своїм «я», своїми думками, своїми очами, з наркотичними діями. Не можеш справитися зі своїми, знаєш, цигарками, або з горілкою, або, можливо, з сексуальною орієнтацією. Ти думаєш, що сексуальне життя до шлюбу або поза шлюбу – то є насолода. Пам'ятай, це є гріх, бо Бог дає насолоду в шлюбі, але не поза шлюбом. І сьогодні ти думаєш, що все так пройде, але приходить момент, коли твоє сумління мучить тебе, коли душа твоя не має спокою, серце твоє калатає, і говорить твоя душа: «Ні, я неправильно чиню, так не має бути. Ти скільки випив горя і сліз на землі, тебе Ісус кличе до себе. Він хоче спасти твою долю. Молодий чи ти чи старший, хто б ти не був, якщо ти на цьому місці і хочеш, щоб капля крові Ісуса омила твої гріхи, щоб він звільнив тебе від твоїх проблем і дав тобі нове життя і нове серце, іди до Ісуса. Іди до Ісуса. Ми тебе зараз запрошуємо до нього. Якщо ти є на цій площі і хотів би отримати від Ісуса те, про що я говорю, підніми свою руку, ми за тебе помолимося. Ми помолимося, бо ми маємо право кликати до неба. Бачу вашу руку, бачу, ще бачу. Дякую.
Там дякую, дякую, дякую. Я про себе вас то підняв свої руки. Прийдіть сюди допереду. Не бійтеся. Не бійтеся, не стидайтеся. Ми кличемо вас до Ісуса. Сьогодні весь світ іде вільно до Бога. В Україні проповідується слово Євангелія. Ось стоїть він біля дверей і стукає. І хто почує цей голос? Каже, відкриє двері. Я війду до нього. Я буду вечеряти з ним, а він зі мною. Прийдіть сюди ближче, прийдіть. Прийдіть ближче. Ми будемо молитися зараз за вас. Ваша сім'я переживає великі випробування. Ви не маєте спокою і задоволення. Гріх і сумління мучать вас. І ви не знаєте, де знайти спокій і втіху. Ми пропонуємо вам сьогодні адресу. Хтось хоче мати спасіння. Ще хтось має отримати прощення від Ісуса. Проходь сюди швиденько. Проходь, проходь, залишай своє місце. Молода дівчина чи хлопець. Можливо, ти ввечері надумав вас, планував. І він до якогось нічного клубу дає насолода для тіла. Сьогодні Ісус дасть тобі насолоду. Для душі і для тіла. Бо він є дух. Алілуя йому слава. Слава, слава, слава. Слава, слава йому. Слава йому. Ми молимося до тебе, Господи. Ми просимо тебе, звільни людей. Дай волю тим, хто сьогодні має отримати спасіння. І твоє благословіння, Ісус, в ім'я твоє ми просимо тебе. В ім'я твоє ми чекаємо на тебе. Прийдіть сюди ближче, будь ласка. Прийдіть ближче, ближче. Вийдіть, будь ласка, ближче. Не стидайтеся, не бійтеся. Не бійтеся. Я знаю, що ще є люди на цьому місці. Ще є. Ще є. Ще не всі. Господь чомусь тримає. Є старенькі бабусі, дідусі, які кажуть, ну ми вже старі, вже все рівно, однією ногою до могили. Не дивися на те, що тобі 70-80. Вічність дасть тобі молоде тіло. Сьогодні Бог турбується за душу твою. Не дивися, що ти вже старенька бабуся, тебе любить Ісус. Іди до нього і скажи, прости мене, Ісусе, за все, що я вчинила в житті своєму. Він простить тебе. Він омиє тебе своєю кров'ю. Ти вийдеш зовсім новою людиною. Ще хтось є на цьому місці. Можливо, ти наркотики вживав. Можливо, якісь фільми дивився. Можливо, в інтернет на сайти заходив, де не треба було. Можливо, ти щось робив те, що не дозволено було робити. І сумління твоє мучило тебе. Сьогодні Ісус тебе кличе до себе. Іди до спасіння. Я так іще. Ще такі є, ще. Діти, підростки, старші, молодші. Ще, хвилинка, хвилинка, остання хвилинка Божого рятунку. Можливо, ти останній. Хто є останній на цьому місці? Хто хотів би прийти до Ісуса, щоб капля крові омила? Хто останній? Хто ще останній? Хто? Хто? Де ви? Швиденько, швиденько. Завтра цей день не повториться. Через півгодини всі розійдуться. І більше на це місце не зберемо людей. Сьогодні Бог дає для тебе спасіння. Не тримайся, не стій в стороні, не ганай! Іди до Христа Ісуса в ім'я Спасителя. Він кличе тебе. Сатана, відпусти людей. Сатана, йди геть. Немає тобі місця. Скільки сьогодні молодих людей закінчує життя самогубством. Вони увліклися сатанізмом, чародейством, гадательством. Я прошу сьогодні, Україна, не роби помилок своїх предків. Не поклоняйся дереву, сонцю і місяцю. Поклоняйся царю над царями. І Бог благословить нашу землю. Бог... Земля, осіде твоя вже кінчина. У Бога є план, як тебе зруйнувати. Тебе беззаконною кинуть геєну, а нове є небо і землю нам дать. Так і знай, земля. Знає земля, все рівно я покину тебе, земля. Я
Я хотів би вже закінчити, але бачу, ви не йдете додому. Може оголосити вже закінчення, підете чи ні? Ще добре, я кажу, що дивлюсь на закінчення, у нас як... Щастя, спокій вічний, радість буде без кінця. Не жаліти беш, мій друже, як прийдеш до нього ти. Бо щасливий будеш дуже, втечеш від марноти. Не жаліти беш, мій друже, як прийдеш до нього ти. Бо щасливий будеш дуже, втечеш від марноти. Долину гірний сліз, умалився він син людський, і ти щастя всім приніс. Не жаліть і меш, мій друже, як прийдеш до нього ти. Бо щасливий будеш дуже, втечеш від марноти. Не жаліть і меш, мій друже, як прийдеш до нього ти. Бо щасливий будеш дуже, втечеш Ну як скеля? Ще хай співають, крепкі чи ні? Ще одну пісню, добре, ще. Любовь Христа, верна, чиста.
сам собі вибрав. Володя, що там? Що пишуть? Реліквія Афгану. Валерій був в Афганістані на вертольоті, запрошують. Дивіться, якого ви були. А отут ось цілий зборище, ти дивись. А то вітчизняна техніка. Що роки Великої Вітчизняної війни? Яка зберіглася, так? Ну, так. Да. Що не розбомбили? В честь визволення Києва. Ну все, да. Час. І дата смерті. І ця невеличка рисочка – це наше життя. Це наше життя та невелика рисочка. Часто, коли ми втрачаємо своїх рідних, близьких, знайомих, плачемо, шкодуємо, сумуємо, каже, добрий був. Діти часто шкодують свою матір, коли втрачають, і я не раз, буваючи на кладовищах, на похоронах, коли бачу, діти прощаються з своєю мамою, витираючи сльози, рвуть волосся на голові, кажуть: «Мамо, мамо, скажи хоч слово, мамо, не мовчи». Але очі ясні закриті, уста закриті, мама мовчить. Ті материнські добрі руки колись нас кохали,
Мама притуляла до грудей, і ми чули, як билося нерівно в мамине серце. Мама вимолювала нашу долю. Мама, мов ангел, стояла над колискою, вдень і вночі пропадав сон. Скажіть, у кого? Хто не міг спати, коли дитина хвора? Мама. І тому ви, матері, так рано сивієте. І тому ваше обличчя покривається так рано зморшками. Чому? Це переживання. Це мамина турбота за діток. І ось сьогодні якраз на ці різні теми, актуальні, саме насущні, ми будемо слухати. Перша пісня перед початком. Наш гурт називається «Авельєзер». Часто питають, що то за назва. Або читають наші афіші, кажуть, це якась імпортова група. Це є біблійне ім'я. В перекладі «Авельєзер» означає «камінь допомоги». Ось перша пісня перед початком, але це є молитва, це крик душі. Почуй мене, Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждання. Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждань, почуй, бо я лежи за спиною. Славно порою і душі проти вітру вночі і в боргу почуй, бо я часто болію душею, втомився я, Боже, нема сили йти. У мене дітице, яга невелика, та багато віка призему.
центр реабілітації. Дай ключі. Правда, нормально. Касет, я ж подарить відеокасет мою. Центр реабілітації місто Буч. Там само, де ця була, тільки просто в другому. Це їхня хата. Орендують. Вірюючих $80 за місяць платять. Але ви хоч знаєте, за що сиділи? Знаю. Знаєте? За п'янку. А, за п'янку. Дух алкоголя так вимучив. За п'янку. Пить хочеш, надо деньги брати. Заробити ніякими судьбами не заробити. Надо воровати. А воровати будеш, значить, будеш тюрмець. Ясно. І вон заколдований кручий. Так, так, так. І заколдований, як наркоманія, так. Деньги ніякі. Скільки років побуло в тюрмі? 26 років. 26 років в тюрмі. Никакі. Але у вас якась сім'я, ячінка чи дід? Що, що на когось? Скільки ви вже років маєте? 65-й рік. Ну, але надію на життя вічне маєте? На то ж одна надія. Так, це одне. Ми співаємо таку пісню, лише одна надія веселить мене, що в моїй країні горя не буде, так? Там тюрем нема. Толі, ти ось разом п'яну пісню. Це співали, добрати пісню. Толі, ти ось. Гітару візьмі. Візьмі гітару. Чуть туди, чуть туди. Ось, Вася, вже більше. Славик, там Васі нема? Вася. Є? Покличте. Я вас. Заспіваємо пісню для вас. Пожалуйста. А коли ви покаялись? Це було в 96-му році. 96-му? Звоні, так. Ага, це ж до нас і їздили туди, в Сумську область. Тут Ілля почав. Так, так. Борисович. Ага. Потім очі наші. Так. І хто освобождався? Виходь. Камеру візьми. Не хочу почати. Жаю до тебе, Боже, як я хотів би у небеса. Тільки з тобою я все переможу. Тільки з тобою на серці роса. Тільки з тобою я все переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, навіть на душу гріш небуття. Поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі війти. З ким поділюся, як я бажаю, прагну вічні оселі. Боже, співаю, хочу
співати дам небеса. Хай же ця пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах. Хай же ця пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах. Місто. Тут бажаючих багато, а міста мало. І то ми ділимося так вже. Бувало, навіть в столові спимо, якщо багато людей. І по 30 чоловік у нас було. Приймаємо всіх. Ну вони просто временні. Ну, є таке, що прийдуть, покупаються, поїдять, день-два і уходять. Які остаються, ми в другий центр їх відправляємо. Ну, наше діло приймати всіх. Да. Ми всіх приймаємо. А зі станції або зі сторони властей нічого не приймають? Ні, нічого. Власті з нами хорошо. Вони розуміють, що ніяких ЧП ще не було з нашої сторони, ну, у нас. Ми довольні, знають, що сама навіть міліція присилає до нас. Дзвонить, як прийміть чоловіка, ніде йому будь, ми приймаємо. Вони знають, що це хорошо. Багато таких випадків було, що приймали, ну, сама поліція давала. Да, да, багато. Дзвонять, навіть з Києва дзвонять, говорять, можете прийняти чоловіка, тому що йому ніде жити, з вокзалу там. Кажемо, присилайте, приймаємо. І вони... Деякі часом наркомани. І наркомани, і алкоголіки, і такі бомжи без определеного місця жительства всіх приймаємо. Ділимося з собою так, всім ухажуємо за ними, купаємо їх, все ділаємо. Маєте ванну тут? Так, да, ванна у нас така маленька ванна. Ну. Можна, пожалуйста, якщо показати. Да, да. Всі кімнати, так? Хай Бог благословить вас, поможе. Добре, хай Бог благословить. Ми дамо, Саші. Хорошо. А я до хірурга, то я й сам фельдшером колись. Сам у роті. Тут в основному не скільки болить плечі, як сосуди розширяються. Знаєте, що було. Ну так. Я так думаю. Ножка, кислота, скопілета, нікотин, папавелін. От і фініна. А де туалет? Це одна ванна тільки. На 22 чоловіки. Чи на 26. Для худоби варять їсти там. Там, да, там. Ідемо побачимо до хліва, яке їхнє пособне господарство. А це ми, ну, днем у нас на вулиці. Туалетом користуються тільки день на вулиці, тільки ввечері. З 22 до 6 ранку користуються. Окей, іде на вулицю. Хоч би чекати. Значить, а ще кімната тут є десь у вас з продуктами, так? Да? Так, да, отут ми, нас столова це. Ага, це столова, можна глянути? Так, да, це столова. Слайд, хто хоче, так. Іди, слайд. Це все, що вони це купили? Ну, це олії, так? Да? Олії, так. Да. Просто разом. Да.
А то на жіночіці? На жіночі, так. Чулки на жіночі. Так, так як це. Добре. Будете там, вам видніше. Ну, то так, то я просто, і ми наміжні бачимо зараз всіх остальних. Ні, ну так, ну, то будете самі мудро розпоряджатися. Консервируєте самі. Ясна весна. Самотовка буде йти, так. Свіжий урожай. Слайд, піди сюди. Чех коммунистов, о Боге ничего не знал. 30 лет задумался о смысле жизни. За это время я уже выучился, карьеру сделал, работа хорошая была. Ну, вот сердце мое жаждало. Я попал в Евангельскую церковь осенью 90-го года. В 92-м году вступил в завет с Господом. Трудился вот до этого года в воскресной школе, директор воскресной школы. Молодежным был служителем, молодежное служение, молитвенное служение. Сейчас диаконское служение в церкви несу, ответственное по евангелизации. И несколько лет назад здесь в Бучу нас направили на евангелизацию, здесь мы остались. Наркоманом не был, в тюрьме не сидел. 3 с лишним года занимался тюремным служением, возглавлял межконфессиональное тюремное служение. Ну, сейчас организовали группу, они самостоятельно трудятся. Я занимаюсь реабилитацией уже 2,5 года. Ну, раньше дома они жили, останавливались у нас, то есть в тюрьму приходили. У меня теща неверующая. Жена, 7 детей, все вместе делили пищу, постель свою отдавала в своей комнате. В общем, через мой дом много людей прошло. А родители-то? Родители, отец уверовал в Бога, ну еще в завет не вступил, с ним изучает, подполковник в запасе, ученый человек, математик. Мама, ну тоже молится, сердце сокрушается, плачет, но не покаялась, не может простить отца, они в разводе. Ну, я думаю, Господь сделает свое дело. Брат у меня младший, тоже в завете с Господом, евангелист, трудится, тоже ездит. Ну, старшая сестра, племянницы тоже уверовали, но до конца себя не отдали Господу, не посвятили себя. Ну, вот так мы трудимся здесь. Все у нас, наши служители, все, которые на служении, все из бывших. Бывших осужденных, бывших наркоманов. Бывших алкоголиков. Верные люди, здесь они выросли, родились. Периодически мы их отправляем учиться в колледж. У нас есть в Приднестровье колледж Рыбницы. Значит, почти все прошли обучение. Сейчас в Приворок отправили человека, помощника старшего учиться. Возрастают братья, дружно живут, по принципам семьи. Каждый день богослужение идет, каждый день евангелизацию выходят, уличную евангелизацию, по притонам проповедуем. Такая акция у нас есть, называется «Переделай притон в домашнюю группу». Значит, мы молимся за них, потом идем проповедуем им, встречаемся с ними, они сюда приходят, здесь вход свободный. Наркоманы нас здесь уважают, наркотики сюда не приносят, и сигареты не дают здесь. То есть, если кто-то из нарушителей уходит в притон куда-то, просит наркотик, ему не дают. Говорит, ты чего пришел сюда? Ты пришел реабилитацию проходить, иди отсюда. И не дают наркотик. Ну, отношения с администрацией очень хорошие к нам здесь, очень расположены к нам администрация. Ну, помощи оказать нам они не могут, потому что говорят, что бедные. Но не мешает, это уже самая большая помощь. Вот так развиваемся. Планируем по Украине открыть сеть таких центров, значит, готовим служителей. Учебный центр хотим открыть осенью. Сейчас строим там такое помещение. Женский центр открыли. Ну, уже там на месте посмотрите. Женщины высокие, красивые, имеют семьи, родители хорошие, детки. Попали в притоны, прямо некоторых с притонов забрали. 12 лет прокололись, 15, 16 лет прокололись. Ну, Бог действует здесь, что нам, мы наставление в вере делаем.
даже не за каждого успеваем помолиться. Нет уломки, освобождение получают от наркотика. То есть никто не может сказать, что мы что-то для них сделали. Наша задача их учить, проповедовать им Евангелие. Ну и здесь у нас уже есть где-то более 30 членов церкви. Сейчас опять где-то человек 15 готовится к водному крещению. Бывает, что люди уходят, где-то 3 человека, члены церкви отпали от Господа. Но возвращаются, возвращаются, каются, потом уже не находят себе места в том мире. Приходят, уже понимают, что нужно только с Богом жить.